проект «Супермама». Що? Тут четверо дуже різних матусь щотижня доводять, що навіть у критичну мить нас почали обстрілювати авіабомбами. Саме вони знають, як подбати про своїх дітей. Нам вдалося врятуватися. Я вже супермама, значить. І цього тижня вперше на проєкті змагаються матусі з Вінниці. Знайомтеся. Кайфова мама Катя. Я дуже себе люблю та приймаю себе у своїй фігурі. Яка вчить донечку кайфувати від життя і від самої себе. Ми з донькою робимо тільки те, що ми хочемо. Я виконую будь-яке її бажання. Мама-диригентка Оля. За освітою я диригент. Але жодного дня я не працювала і диригую тепер своєю родиною. У чиїй великій родині все чітко, як по нотах. Якщо дітей розбалувати, буде хаос, тому в мене це недопустимо. Є чіткі правила в кожного члена сім'ї. Мама на зарплаті Маріанна. Мій чоловік виплачує мені зарплату за домашні обов'язки. Чий маленький син купається в океані любові. Дитину треба залюблювати. Свого синочка я не сварю. Женечко, розсипав всі палички, ну нічого, ми все приберемо. Та молода, амбітна мама Льоля. Я мама двох дітей в 22 роки. Яка самотужки забезпечує родину, поки чоловік у декреті. Я руйную стереотип, що заробляти мають чоловіки. Я добилась дуже багато чого. Протягом тижня матусі навідаються у гості одна до одної. А де асфальт? Та отримають від 0 до 10 балів у трьох категоріях. Самореалізація. Я працюю моделлю плюс сайз. Я фотографуюся у білизні. Видно все. Алло, ти мама? А в тебе труси просвічують. Хазяйновитість. В борщі плавають таракани, і миша втопилася. Та виховання дітей. 15 років перебрали алкоголю і потовкли машини. Ого. Там щось дійсно серйозне. А на фіналі розкриються усі оцінки. Криса, відьма. Та шалені секрети однієї з матусь. Ти заробляєш на чужому горі. Гроші не пахнуть. Льоля займається шахрайством. Фу. А також, кого виведе на чисту воду Дмитро Карпачов. Поганим поліцейським для вас буду я. З 26 серпня. Побачить. Сезон неочікуваних побачень. Я станцювала як останній раз. Супермем на СТБ. Першу партію у квартеті колоритних вінничанок готується зіграти витончена мама-диригентка Оля. Конкуренцію їй складе молода та амбітна матуся Льоля. Сидить така аристократка, погляд суворий, що зараз мамка покарає всіх. Привіт. Привіт. Мене звуть Оля, мені 30 років. Мене звати Льоля. Я мама двох дітей в 22 роки. Емілія, їй 2 і 10 місяців. Молодший в мене синочок, його звати Платон, йому 10 місяців. Я блогерка з міста Жмеринки, веду блог про материнство і декрет, показую реалії без рожевих окуляр. Сказала мадам в рожевому платі і з рожевим бантиком. Я знімаю все, що мені хочеться. Я можу зняти себе в трусах, я можу зняти себе там без трусів. Типу, блін, мені пофіг абсолютно, що хто там скаже. У мене було кесарево розтин. Я попросила акушерку взяти телефон і засняти, як малого достають живота. І це я виклала собі в інстаграм. Я в шоці.
Для мене пологи – це, ну, так якось інтимно. Ну, взагалі треш. Для чого це всім людям бачити? Я дітей своїх обожнюю. Не кричу, не сварюсь, не караю. У нас все, як хоче Емілія, вона реально всім руководить. Я проти того, що так балувати дітей. Все повинно бути в міру. Я забезпечую сім'ю. Останнє слово завжди за мною, тому що я заробляю гроші, я вважаю себе трошечки вище, а мій чоловік сидить в декреті. Повісила собі мужика на шию та ще й пишається цим. А тобі не хотілося б, щоб твій чоловік був на роботі? Ні, тому що це дешевше, щоб він сидів вдома, чи він десь їздив по роботах. Він що, заробляє менше, ніж проїзд в маршрутці і перекус? В мене абсолютно все по-іншому. В мене заробляє чоловік, але всіма фінансами розпоряджаюсь я. Мені зручно не просити в нього щодня, тому його кредитна картка теж у мене. Можна мені так? За освітою я диригент, але жодного дня я не працювала, тому професію я свою перенесла додому і диригую тепер своєю родиною. Дуже можна було якось реалізувати себе в цьому, а по ітогу просто знайшла мужчинчика, який дає бабки і все. Я мама в декреті, виховую 3 дітей. Старшу донечку звуть Мілана, їй 7 років. Середнього хлопчика звуть Миколай, йому 3 роки. І молодшому синочку 10 місяців, його звати Ромчик. Клас, прямо як у нас. Я сувора мама. Я люблю чіткі виконані правила, застелити ліжко, поприбирати в кімнаті, поскладати іграшки. Для мене це ненормально. Ти не рожала її для того, щоб вони іграшки обирали. А ти взагалі можеш вдарити дитину? Можу, для мотивації. Я такого не приймаю, для мене це ненормально. Це вже для мене шок. Вона що, вже здуріла? А чим здивує конкуренток третя учасниця? Мама на зарплаті Маріанна. Губи зроблені, цицьки на місці, вся така при параді. Привіт, мене звати Маріанна, мені 29 років, я заміжня, мій чоловік працює, а я займаюся собою. Я завжди хотіла сидіти на шиї чоловіка. Мені це подобається. О, ще одна сидить на шиї мужика. Походу, 10 балів за самореалізацію буде тільки в мене. Я ходжу в спортзал і на шопінг. Я ходжу до косметолога, роблю пілінги, чистки, колю губи. Вона як кукла Барбі. Мені здалося, що вона недалека. Головне для мого чоловіка, щоб вдома було чисто і завжди була свіжа приготовлена їжа. Оце раз в місяць я отримую свою заробітну плату. Муж платить бабки, тебе взагалі шок. Ти, виходить, як хатня робітниця? Скільки в тебе виходить за місяць? Скільки мені не дай, я все витрачу. Судячи з того, як вона виглядає, в принципі, то можна поняти, що там ніфігові її бабки платить її чоловік. У мене є синочок, його звати Женя, йому 2 рочки. Взагалі я мама-панікюр. Кожних 3 місяці ми ходимо до хірурга, до невролога, до педіатра, до логопеда. Десь або сопілька, або він десь кашляє. Я зразу вже на телефон і до педіатра. Потекла сопля, взяла соплячок. Паніка – це лишня. Мужик. Мужик має рости, як мужик. А не що мама, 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 мама. А от і остання учасниця – приголомшлива Катерина, яка точно знає, як кайфувати від кожної миті життя. Спочатку заходять груди, потім заходить мама. І я… як сказати? Я вживу ще такого реально не бачила. Вообще. Всім привіт. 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 Мене звати Катерина, мені 29 років. Я маю 3-річну доньку, її звати Дебора. Виховую сама, так як я розлучена. Я маманка по кайфу. Дівчатка, я пропоную пригоститися кавою. Я вчу свою дитину жити в задоволення. Даю повну свободу і виховую дитину так, щоб вона виросла без комплексів і без психологічних травм. Дякую.
Я працюю фотографом та моделлю плюс сайз. Фотографуюсь для брендів одягу та білизни, і ви могли бачити мої фотографії, наприклад, у брендів Ажур чи Бра-Бра-Бра. Ну, з такими формами, звісно, можна бути моделлю. Кать, який в тебе розмір грудей? 8. Вау. Солідно. Це просто жесть. Як вона, бідна, з ними взагалі вивозить? Дівчата, я хочу зробити вам подарунок, тому мені потрібно зробити декілька ваших замірів. Тут вона встає і починає лізти до наших сісьок. Це взагалі якось неприлічно. Катя нас взагалі так заінтригувала, всі типу в шоці. Що це буде, ми не знаємо. Що замислила Катя, матусі дізнаються вже у наступній програмі. Я вам підготувала подарунок, відшила на вас білизну. Зараз ми одягнемося. Я хочу вас пофотографувати. Що? Ви що, я не зможу роздітися, взагалі мені стидно. Це побачить вся Україна. Для мене це нонсенс. А зараз свої таланти диригента сімейного життя продемонструє Оля. Мене звати Оля, мені 30 років і я багатодітна мама. У мене троє дітей: Мілана 7 років, Миколай 3 рочки і Роман 10 місяців. Чоловік має власне СТО, але всіма грошима розпоряджаюсь я. Сьогодні плани на день. Зараз Миколю відвозимо до садочка. Пізніше у Мілани гуртки з англійської мови і малювання. А з Ромашкою ми поїдемо за продуктами. Я сувора мама. Якщо дітей розбалувати, буде хаос, тому в мене це недопустимо. Я люблю дисципліну, є чіткі правила в кожного члена сім'ї. Діти повинні вміти прибирати за собою іграшки, застеляти ліжко, прибрати в кімнаті свої речі і повчити уроки. Старші дітки в мене самостійні, але з найменшим Ромчиком я ще, звісно, бавлюся. Апа! Ой, ручки брудні, давай витрим. Це моя лялечка маленька, якого я ще дуже-дуже розціловую і сюсюкаю. Я супермама, тому що я вдало диригую своєю родиною. Та чи справді Оля професійно керує сімейним оркестром, оцінить комісія з трьох матусь. Оля живе за містом, називається Вінницькі хутори. Я побачила такий невеличкий будиночок, але дуже гарну територію поруч з будинком. Мангальчик, бесідочка, басейн. Привіт, дівчатка. Ласкаво запрошую вас до себе додому. Це взагалі ваш будинок чи ви орендуєте? Ні, це наш будинок, в ньому живемо вже 5 років. У нас двохповерховий будинок, 120 квадратів і 5 кімнат. Я не можу сказати, що типу, вау, боже, ого, дом. Я бачила, звісно, дома получше. Знайомтеся, це мій молодший син Роман. Такий вгодований хлопчина доглянутий, голова колгоспу. А де старші дітки? Миколай, він в садочку, а донечка у школі. Тому ми удвох запрошуємо вас пройти на кухню. Всередині будинок просторий, з новим ремонтом, світло, затишно. Коротше, зачетна хата. Тут я проводжу максимум свого часу, тому що родина в мене велика, готую я багато. Першу мені в очі кинувся бар з алкоголем. Хто це п'є цей взагалі алкоголь? Я гостинна, тому якщо прийшли гості, повинна і накормити, і напоїти, щоб всі були довольні. А не страшно, що дитина може взяти бутилку і розбити? У нас тут місце спеціально для таких пляшок. Їх, в принципі, складно достати. Тут якщо тягнеш, воно впирається. Це ж дитина, вона піде, дьоргне, вона випаде. Розіб'є ту бутилку, і що пройдеться по ній осколки в п'яти, в руки. Це небезпечно. Чим взагалі годуєш родину і дітей? Наперше, якщо хтось не хоче, наприклад, суп, я можу зварити навіть борщ. Тобто в мене буде дві страви на вибір кожному. Я би своїм сказала, що я сьогодні приготувала, то будемо їсти і все. Я б не стояла біля плити, не виготовлювала по три блюда кожному. А Ромчик в тебе вже сам їсть чи ти його годуєш? Він може сам їсти ягоди, фрукти, овочі. Такі речі, як суп, кашу, звісно, я його годую. А в якому вигляді ти даєш йому ягоди? Якщо це лохина, то просто отак от кладу йому в тарілочку ягодки, і він сам їх їсть.
так не можна робити, тому що це ризик. Все, що кругле для такого маленького віку дитини, потрібно обов'язково перерізати пополам, щоб якщо що, він нечаянно вдихнув горло, щоб вона йому прийшла. Він любить жувати довго, і в нього вже є 8 зубів, тому я за нього не хвилююся. Блін, все може бути, він може таке зробити, і неважливо, скільки в тебе там зубів. Оля, ти взагалі годувала груддю? Груддю я годувала тільки донечку, 4 місяці. Але це була дуже велика проблема, вона не хотіла взагалі пити молоко. Було прийнято рішення просто перевести її на штучне годування. Ти кормила тільки донечку, а синів не кормила? Не годувала я груддю, тому що потім мені зробили операцію і вже я не змогла більше. А що це за операція взагалі була? У мене з дитинства була патологія синдром Поланда, коли одна молочна залоза розвинулась, а інша взагалі ні. В 16 років мені поставили імплант в одну грудь, а коли доньці був рік, мені поставили і в іншу, тому що вона зменшилась в розмірі після годування. Після чого функціонал вже моїх молочних протоків порушився. І я вже не змогла годувати. Коли закінчиться декретна відпустка, ти плануєш повертатись на роботу? Я не планую повертатись на роботу. 8 років. Я не стала диригентом, тому що зрозуміла, що це не моя професія. Я працювала в багатьох сферах. Продавцем, в службі таксі, видавала кредити, ріелтором, поки не зустріла свого чоловіка. Дівчата, я диригент цієї родини. У нас вдома повний матріархат, чоловік на роботі, хазяїн, хазяйка в домі я. Якщо в нього запитати щось по будинку, де що лежить, він скаже, спитайтеся все волі. Тому що тільки я знаю, де потрібно полагодити, де потрібно прибрати. Матріархат – це дуже важко. Це в першу чергу про велику зайнятість мами і постійно її розумову завантаженість. Ми дітям вже придбали кожному по квартирі. Наразі я роблю там ремонти. Нічого собі. Діти ще такі маленькі, а вони вже їх забезпечили квартирами. Я вважаю, що взагалі стройка – це чоловіча робота. Чоловік абсолютно до цього не касається, навіть не знає, що таке гіпсокартон. Я знаю, як правильно плінтуса заміряти всю квадратуру, уголки і окончання порахувати. В цьому я бачу своє хобі. Це та ж сама утриманка, але для того, щоб не називати, що от я сижу у чоловіка на шиї, вона собі придумала, що є в неї таке хобі. А яке хобі в самої Маріанни? Я ходжу на шопінг. Зараз я витратила 34 тисячі. Що тобі чоловік на це сказав? Нічого. Він кожен мій капріз виконує. Та яку ціну за таке життя платить сама Маріанна? У нас вдома пістолети, ножі, мечі. Він достає пістолет і до візка. Підставляє, каже, я в тебе вистрілю. І про це у наступних випусках. Це якийсь тиран, не людина взагалі. Оля, як вам вдалося купити 3 квартири? Це ж дуже великі гроші. Думаю, вся і справа, що чоловік все, що робить, це він заробляє гроші. А я вже цими грошима розпоряджаюся. Я знаю, куди їх вкласти і роблю так, щоб вони працювали знову. Грошей в будинку не повинно бути, я вважаю. Гроші мають бути в чомусь, або в справі якійсь, або позичати комусь під відсотки. Або купувати нерухомість. А чим займається твій чоловік? Чоловік – власник СТО. Він ремонтує коробки і мотори до автомобілів. Я не думала, що власники СТО заробляють так прилічно. Чоловік не знає, скільки він заробив там за якийсь період, тому що всі гроші абсолютно в мене. Він був здивований, коли ми купили будинок. Він взагалі думав, що в нас грошей таких немає, але я ж то знаю, що вони є. Це коли жінка розпоряджається грошима, а чоловік взагалі за це не париться. Може твій чоловік спитати, навіщо ти так багато витратила? Ні, ніколи. Він спокійно ставиться до того, що я розраховуюся його картою стільки, скільки мені потрібно. Просто якийсь не чоловік, а банкомат виходить. А от у Льолі все навпаки. В нашій сім'ї працюють тільки я. Мій чоловік сидить в декреті. Та скільки ти заробляєш? 80 тисяч. За один вечір. Ого. Мій спосіб заробітку – таро. Я не якась гадалка, мені не впала зірка з неба. У мене є знайома таролог. Ми з нею по відеозв'язку вивчали карти. Абсолютно будь-яка людина може навчитися, це все одно, щоб вивчити англійську мову. І про це у наступних випусках.
Перша в історії мастер-шефу. В нас цього сезону є золотий фартух. Ми приготуємо справжнє побачення з мрією. Ви вже у 20-ці. З 24 серпня о 19-й. Новий сезон на СТБ. Ти заробляєш на чужому горі. Гроші не пахнуть. Фу. А між тим Оля йде вкладати молодшого сина. А матусі якраз познайомляться з її старшими дітьми. Привіт. Як вас звати? Мілана, це Коля. Коля, привіт. Привіт. А скільки тобі рочків? 3. А тобі? Мені майже 8. Міланка, видно, що дуже така сором'язлива, вихована дівчинка, спокійна. І Коля. Виглядає, він дуже ефектно, цей хлопець, ще одна голова колгоспу. В якому ти класі? 3-му, вже. Як ти навчаєшся? Добре. А ти любиш читати? Так. А яка в тебе улюблена казочка або книжка? Про космос. Ага, а наприклад, в космосі є планети, ти знаєш їх назви? Ну, Марс, Сатурн. Нептун. А ми живемо де? Планета Землі. Правильно. Мілана мені дуже сподобалась. Вона хороша дівчинка, розвинена на свій вік. А от Коля весь час чудив і не давав поспілкуватися з Міланою. А який твій улюблений предмет у школі? Малювання. Може, в тебе є якісь свої малюнки, може, ти нам покажеш? Ось. Ну, дуже гарна пташка. Це пташка якась? Да. Не є назва? Синичка. Молодець, дуже красиво. Я ходила там на гурки і мені там допомагають трошки. Ой, а це собака. Її якось звати? Ні, це просто собака. О, боже, яка гарна панда, клас. Ну, по твоїм малюнкам видно, що ти дійсно дуже талановита дівчинка. Я ще ходжу на англійську. А ти можеш розказати про себе на англійську? My name is Milana. I'm 7. I have good family, mother, a father and 3 brothers. My brother's name is Коля, brother's name is Ілля. And 3 brothers names Roma. Молодець, ти молодець. В її віці англійський в неї чудовий, можливо, навіть вона знає краще англійську, чим я, але я чітко почула, що вона сказала, що в неї 3 брата, а не 2. Вже цікаво, що там за 3-й брат. Звідки в Олі взявся 3-й син та ще й дорослий? Тобі 30, а сину 19, ну щось мені не віриться, що ти в 11 народила. Матусі з'ясують усе трохи згодом. Коли ви почали зустрічатись, твій чоловік ще не був розведений. В сім'ї все добре, а я любовниця. А жінка про це знала? Так. Що ж там таке произошло? Як взагалі Волі хватило совісті? Воно була ця Санта-Барбара. Коля не знає, що таке кордони. Ти хочеш мене поцілувати? Ой, Коля, це взагалі якийсь круть-верх. Електровідник просто, він не може сидіти на місці. А, я падаю! Коля ригав нам по головам, робив мені там батутик. Ну, дуже активна дитина. Коля, ти ходиш в садочок? А друзі в тебе там є? Так. Як їх звати? Вова, Вова, Віка, Віка і Єва. То це в тебе скільки друзів? 5. А ну давай порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Ага, а далі знаєш? 6, 8, 9, 10, 12. Ну, молодець. Почти. Коля, ми тобі принесли подарунки. Ти хочеш на них подивитися? Це лабіринт. Кожного звіря треба довести
до другого звіра. Ти поняв, да? От так, молодець. А де у нас тут зебра? Так, а де зебра має знаходитися? Правильно. А це хто такий? Це сезон. Якого він кольору? Сінього. Угу. Це хто у нас? Панда. А це? Це котик. Правильно. По розвитку все нормально, а от з поведінкою біда. Дівчата, Оля, що вам, скакав по спинах? Трошки поскакав. В тебе взагалі такі різні діти. Мілана, яка тихонечка така. І такий Коля, ну, справжній хлопчик. Коля – це такий потужний механізм, з яким справиться не кожен, раніше ніхто, крім мене. Коля настільки самостійний, самовпевнений і байдужий до того, що йому говорять, що він просто робить те, що він хоче. Наприклад, крутить вентилятор, йому 100 раз скажеш спокійно: «Коля, не можна», а він дивиться на тебе, косуне туди пальчик. Ногтя тако зрізав до м'яса. У нього ж такий інтерес шалений, що він не може себе стримати. Як ти з ним справляєшся? Я сувора мама. Я можу підвищити голос на нього. У нього є куточок усамітнення, де він думає над своєю поведінкою і веде вже себе по-іншому. Це ненормально, це в дитини немає підтримки, тобто він не відчуває, що мама може пожаліти, що мама може заспокоїти. 2 місяці тому Коля нікому нічого не сказавши, пішов, взяв ключі, відкрив калітку і дитячим мотоциклом через трасу поїхав до своїх друзів. А мені дзвонить моя братова і каже: «Де твоя дитина?» Я кажу: «Коля у дворі з батьком». «Да, він в мене вдома вже». В мене похололо все. Я була просто в присмертному шоці. «Ти, мама, ти маєш за цим дивитися. Я не розумію, ти тоді народжувала, якщо ти просто не встигаєш». Я дуже шокована, і я уявляю, що ти пережила, звісно, але дитина завжди має бути в полі зору мами. Не помітити, що зникла 3-річна дитина, це трохи безвідповідально. І батько теж молодець, повтикав сина у дворі. Мій чоловік такого б не утнув. Вона його привела назад додому. А я кажу: «Я тобі дозволяла виходити самому?» «Так». «Як так? Ти ж знаєш прекрасно, що без мами тобі не можна». Ну, я в шоці. І він настільки впирається, що «да, ти мені дозволяєш?» Я думала, я його просто буду бити. Я достала рімень, кажу: «Дивися, ще раз ти це зробиш, ти ним будеш отримувати по попі». На той момент мені отак от хотілося його прямо налякати цим, тому що домовитися не виходить, ну нехай тоді хоча б боїться. Очевидно, що Микола дуже активний хлопчик, який на додачу ще й перебуває у віковій кризі 3 років. І втеча з подвір'я – це могла бути банальна нудьга та переповнення емоціями. Лякати чи карати ременем абсолютно неприйнятно та недієво. Адже дитина діє імпульсивно, не замислюючись. Краще працювати саме з причинами поведінки. Вивільняти зайву енергію, приділяти більше уваги спорту, гурткам, активним іграм під наглядом дорослих. Ти взагалі його била? Шльопала по попі декілька разів тоді, коли він відверто ображав молодшого братика. Той вчиться ходити, він його штовхає прям так, щоб він зубами летить. З дивану раз скинув його, ну, бо він йому заважав на дивані. Він не контактує з ним, він не любить з ним гратися. Взагалі піднімати на дітей руку, я не бачу сенсу, я б так не робила. Вже коли взагалі не справляєшся з дитиною, коли до неї ніяк не доходить, це крайній метод. Якщо до дитини не доходить, як каже Ольга, це означає тільки одне – ви щось не так пояснюєте. І питання тут лише до батьків. Ольга, схоже, не розбирається з причинами поведінки свого сина. А варто було б з'ясувати, чому старший брат б'є молодшого. Можливо, це нестача уваги, ревнощі до молодшого, що цілком природньо в цій ситуації. Адже немовля мама може опікуватися більше. Лише з'ясувавши причину поведінки, ви можете на неї вплинути і пояснити щось так, щоб дитина вас зрозуміла. Діти в мене самостійні, самостійно їдять, самостійно себе доглядають в плані гігієни. Я не бігаю за кожним. Тому в туалет, тому соплі потекли. Є серветки, будь ласка, є туалет, 2 руки. Він може сам сходити, піти помити попу.
А якщо малий собі попу не помиє, то що, він цілий день таки буде в какульках бігати? Це нормально, щоб вони самі себе обходили. Вони ж колись виростуть, а потім що, не зможе собі саме помити? Ну, звісно. Мілана, а чия це кімната? Це вся моя кімната, це моє ліжко, а це Ромине. Тобто ти спиш з маленькою дитинкою в кімнаті? Так. Я взагалі була в шоці. Маленька дитина повинна спати, блін, з мамою. А якщо він плаче ночі? Я можу прокинутись і дати Ромі соску. А що ти ще робиш? Я вмію там з Ромою посидіти, там, накормити його. Можу йому молоко загріти. Можу зробити йому суміш, помити. Тебе мама часто просить посидіти з братиком? Іноді лише. Буває таке, що я не хочу. А мама каже, йди, сиди з меншим, так? Угу. Я була дуже возмущена. Оля в цьому перегинає палку. Вона народжувала ж собі, а не семирічній дівчинці. А чому ви не поставите ліжечко в своїй кімнаті? Воно у нас стояло, ну, спочатку ліжечко біля мене, поки це маленька дитина, потім дитина переходить в свою кімнату. Я не розумію, чому дитина маленька спить з Міланою. А де мені взяти всім кімнати? А чому тоді, наприклад, Рома не може спати в кімнаті з Колею, як хлопчик вже з хлопчиком? Справа в тому, що в мене є ще один син, якому 19 років. І саме Коля спить в хлопчачій. Ого. Тобі є ще одна дитина, і ти весь цей час мовчала про неї? Тобі 30, а сину 19. Ну, щось мені не віриться, що ти в 11 народила. Звісно, ні. Це син мого чоловіка, який живе з нами. Для мене було здивуванням, що та дитина також живе з Олею. Зазвичай же ж діти після розлучення залишаються з мамою, тому це досить нестандартна ситуація. Дівчата, Ілля вас чекає в своїй кімнаті. Запрошую до знайомства з ним. Цікаво буде познайомитись з твоїм сином. А якщо цікаво, навіщо зволікати? Тож матусі вже прямують до Оленого пасинка. Це мій син Ілля. Привіт. Привіт. Ілля на перший погляд дуже такий сором'язливий хлопчина. Як тобі живеться з такою молодою мамою? Добре, Оля, мати хороша. Ти на неї кажеш мама? Ну, взагалі по іменам один одного називаємо. Ну, взагалі ти можеш її назвати, так? Це свідчить про те, що вона змогла побудувати з ним гарні відносини, наладити якийсь контакт. Оля, а скільки було Іллі років, коли ви познайомилися з чоловіком? Йому було 11 років. Як ти прийняла той факт, що чоловік твій вже з дитиною? Те, що в нього є дитина, для мене не ставало взагалі ніякою проблемою. Тим паче, що Іллею ніхто не займався. Батько на роботі, мама по своїм справам. І мені навпаки хотілося його забрати до нас жити. Це дитина, їй потрібна любов, їй потрібна турбота. Коли я побачила, що дитина мамі не потрібна, я Віталіку запропонувала, щоб він жив з нами. Віталік був в шоці. Він не очікував, що я в 22 роки запропоную жити з дорослим сином його. Для молодої дівчини взяти на себе відповідальність виховувати 11-річного хлопця – це дуже сміливий вчинок. Я думаю, їй було непросто. Звісно, були проблеми і моменти, коли він бунтував. Що саме чуди? Ми приїхали в будинок. Тільки посіяли газон, а Ілля взяв мопедом тако по всьому газоні. Підлітки зазвичай просто так не бунтують, тобто в них завжди є на це причина. І якщо вони не можуть це сказати, вони просто роблять їм все на зло. 15 років Ілля, папа на роботі, вчився на автомеханіка, запросив друзів, які перебрали алкоголю, і потовкли, скажімо так, клієнтські машини. Це була дуже велика неприємність. Чоловік з Іллею тоді дуже посварилися. Зазвичай така зухвала поведінка є наслідком глибоких переживань. Підлітки дуже гостро реагують на нестачу уваги чи нерозуміння від батьків. При цьому вони ще не здатні до самоаналізу, а вир емоцій, помножений на гормональні зміни, не дає підлітку прийти і поговорити на рівних. Тож такі вчинки – це своєрідний стиль спілкування з батьками, спосіб привернути увагу. От
таких випадках замість криків та скандалів ви маєте самі запропонувати розмову, створити безпечні умови спілкування та заохотити дитину поділитися своїми переживаннями. А які у вас зараз взагалі стосунки з Олею? Гарні стосунки, спілкуємось добре, як друг з подругою, тобто всі теми абсолютно. Деякі теми навіть, які з папою я про них не говорю, я можу про них з Олею говорю. Які це теми? Ну, стосується дівчат. Ілля, а в тебе зараз є стосунки? Ну, і да, і ні, поки все складно. Це як, ви в сорі, іди? У вас тільки починаються стосунки? Ну, так, так, починаються. Ви мутите? Так. Дівчина Іллі – це моя подружка. Звісно, пікантна ситуація. Оце так, да, оце вона йому нарадила. Оль, можемо ми поспілкуватися з Іллею без тебе? А вже ж. А що це за дівчина? Розкажи про неї. Ну, це особисте. Я вважаю, що про ці речі повинні знати тільки найближчі люди. Все понятно. Не буде же він на всю Україну говорити, що муте з подругою мачухи. Які в тебе стосунки з молодшими братами і сестрою? Чи ти був радий, що вони в тебе з'явились взагалі? Ну, гарні це, звісно, круто, коли є брати, сестри, є з ким погратись, коли є вільний час. Як тобі взагалі спати з малою дитиною в одній кімнаті? Це не доставляє дискомфорту, тому що все одно додому я приходжу перед комендантською годиною, а тоді вже всі сплять. Я не розумію, коли 19-річний хлоп вже живе з маленькою дитиною в кімнаті. Це ж ні друзів не привезти, бо там малий бігає, ні дівчину. Ну як це так? В тебе є квартира особиста? Так. Тато її подарував? Так. А чому ти там не живеш? Ну, тому що треба зробити ремонт. І... А коли ти плануєш розпочати ремонт? Може, в наступному році, може, через рік. Ну, тобі взагалі хочеться жити окремо вже? Ну, хотілося б. Йому потрібно з'їжджати в своє власне житло. Можна робити ремонт і паралельно там жити. 19 років – це ж тільки до начала бурної, класної життя. Ти десь навчаєшся? Ні, 11 класів, а далі я поки не бачу сенсу. Професія у мене є, улюблена справа також. Тобто я в ній розвиваюсь. А де ти працюєш? З батьком місто. А скільки ти отримаєш? 1030-40 є точно. Для такого віку непогано. Хлопець 19 працює. Це в мене визвало одразу повагу до нього. Я вважаю, якщо дитина не має власного бажання піти навчатись, він хоче працювати, нехай краще йде і працює. А які у вас взагалі стосунки з мамою? Я з мамою спілкуюся, але дуже рідко. Просто як з подругою. Привіт, як справи, і все. Не більше того. Ти холодно про неї говориш. Тобто вона з самого дитинства якась була до тебе холодна? Чи на якомусь етапі от ви відділились від друга? Ну, на етапі того, коли батьки розлучились, і там, ну, мама почала своїм життям займатись. Живу з батьком, взагалі спілкуюсь, тому що мені з ним завжди було цікавіше з самого дитинства, тому я, в принципі, хотів з ним бути. Добре, що він знаходить підтримку у батька і розуміння. А якщо мама така, що змогла віддати свою дитину одразу, без якихось навіть намагань залишити його жити з собою, то я впевнена, що така мама – це погана мама. А що тобі взагалі батьки казали, яка причина розлучення? Так от виходить все, тобто розходяться, не хочуть далі разом жити. Все. Зрозуміло, що переживав, тому що батьки розлучаються і, ну, непонятно, це як дві половини, а ти там між ними стоїш посередині. Це була не на когось обіда, просто такий депресивний стан і все. Тепер мені зрозуміло, чому Ілля так зухвало поводився в підлітковому віці. Схоже, він залишився сам на сам зі своїми переживаннями через розлучення батьків. У таких ситуаціях діти не можуть самі зрозуміти, що відбувається і чому ви розлучаєтесь. Вони відчувають страх перед невідомим, покинутість і самотність. А ще можуть звинувачувати себе. А підлітковий бунт є спробою позбутися цих почуттів, привернути увагу батьків і попросити допомоги. Саме тому важливо пояснювати дітям, чому ви розлучаєтеся, і робити це треба одразу ж, а не коли травма вже закарбувалася у дитини. Як взагалі папа представив Олю? Спочатку була просто як подруга. Оля мене водила на спортивні заняття, коли ще боксом займався.
гуляли часто разом, все. Папа просто зрозуміло, що якщо вони там почали жити разом, все, то є якісь певні відносини. Але я відносився цілком нормально до цього з самого початку. Зрозуміло, тобто це його вибір. Чи були батьки розлучені тоді, коли з'явилась Оля? Тоді ще не були. Після почутого від Ільї нам вже дуже хотілося дізнатися, що ж там таке произошло, як взагалі Олі хватило совісті забрати чужого чоловіка з сім'ї. Усі ці питання та багато інших матусі зможуть поставити за вечерею. Добрий вечір. Добрий вечір. Хочу познайомити вас з своїм чоловіком. Його звуть Віталій. Йому 40 років і він старший за мене на 10 років. Дуже приємно. І нам приємно. Як на мене, він такий трохи східної зовнішності. Гарний і статний чоловік. Вау! Дякую, велике. Дякую. Дуже гарно. Вау, дуже дякую, дуже гарно. Клас, боже. Я дуже не люблю червоні і білі троянди, але знак уваги дуже, дуже гарний. Боже, яка краса. Він вже прожив такий великий досвід не з одною жінкою, тобто він знає, як здивувати. Це було приємно. Я для вас приготувала сьогодні трішки грузинської кухні, тому що ми з чоловіком дуже полюбляємо її. Це садж, гаряча страва, і два салати. Один з кінзою горіхами, інший з сиром. Також кабачки, чіабата з моцарелою і чері. І також десерт – полуничний тирамісу. Пригощайтесь, будь ласка. Дякую. М'ясо сочне, м'якеньке, прожарене. Мені дуже все сподобалося, що ти приготувала. Дякую. Дуже приємно. У мене відчуття ніби в ресторані, так що дійсно все на рівні, ти молодець. У мене мурашки, дякую. Спробувала ці такі брускети. Я навіть спитаю в неї рецепт, тому що вийшло дуже смачно. Щойно ми поспілкувалися з вашим старшим сином, з Ільєю. Він нам розповів, що коли ви почали зустрічатись, твій чоловік ще не був розведений. Нас це вже ж зацікавило. Розкажіть, будь ласка, як ви познайомились, як почались ваші стосунки? Познайомилися ми взагалі, коли мені ще було років 15. Мій перший ухажор, так скажемо, він з ним працював. Привів мене до себе на роботу, і я познайомилась там з Віталіком. Я на нього тоді не звернула увагу взагалі. Він такий стояв замурзаний, такий в ямі там. Я єдине, що спитала, що робиш? Він машину ремонтує. Я зрозуміла і пішла. Коли вже мені було 21 рік, в мене був молодий чоловік. Мала бути свадьба, розумієте? Ого! Але дату я постійно переносила, тому що не була впевнена в почуттях до нього. Під час цих відносин ми випадково зустрічаємося з Віталіком і розуміємо, що нам цікаво один з одним. Ми спілкувалися півроку. Ми переписувались дуже довго, дуже багато. У нас було стільки тем обсудити, що постійно телефон в руках був. Чим більше я з ним спілкувалася, тим більше я розуміла, що я закохуюсь. Коли я закохалася, мені стало страшно. Як він відреагує на те, що в мене є почуття. Але коли вже я дізналася, що він теж закоханий в мене, всі страхи мене покинули. Я вже розійшлася зі своїм хлопцем. І з того дня ми вже як офіційно рахували себе парою і почали зустрічатися але серйозно. Але чоловік ще був в офіційному шлюбі. Да. Я взагалі була в шоці. Офіційно сім'я ще існувала, і в сім'ї є дитина. І ти просто так залазиш в цю сім'ю і починаєш забирати звідти чоловіка. Оля, як тобі взагалі було зустрічатися з чоловіком, коли ти знаєш, що він одружений? Ти не думала, що краду з сім'ї? Краду з сім'ї – це коли в сім'ї все добре, а я коханка. Вона коханка, дійсно, бо вони ще в офіційному шлюбі. За законом України це зрада. Віталіка в цей момент були вже дуже натягнуті отношення. Жив я багато років з жінкою першою, але ми дуже багато сварилися. Настільки, що летіла посуда друг в друга. Розходились, знову сходились, таке воно була, це Санта-Барбара. І якось воно вже трошки піднадоїло. Живемо під одною кришою, але ніяких відносин вже немає, почуттів немає, нічого немає.
Для мене це категоричне питання. Я вважаю, що потрібно спочатку закінчувати одні стосунки, а потім заходити в інші. А жінка про це знала? Так. І вона нормально до цього відносилась? Ну, як нормально? Вона не хотіла, щоб я десь кудись тікав. Вона боялася втратити гаманець, бо так. Для неї гроші – це спосіб гуляти, дискотеки, п'янки. Ти теж його гроші любиш? Може б, якщо він голий босий був, то б не глянула в його сторону. В один прекрасний момент пише мені його дружина і хоче зі мною зустрітися. З тими словами, що я хочу знати, кому я віддаю своїх мужчин. Тобто не одного. А відразу в обох. Мені було чітко сказано, що вона має влаштовувати своє особисте життя. Ну, тобто дитина заважала, дитина була тягарем. Ми з нею зустрілися, вона почала вливатися мені в подруги для того, щоб в кінці сказати, давай його покинемо разом. Кажу, Кать, по-перше, ми не подруги. І подругами не повинні бути, і не будемо ніколи. Вона сидить там, кілдирить. Починає дзвонити Віталіку, щоб, мов, він забрав її додому завіз. А я не знаю, що вони вдвох. Ми з нею виходимо, вона ми порядку за ручки. Віталік сидить в цій машині, тако, що, подружились? Я кажу, та ні. А вона вже, ну, така, знаходить в машині ззаду бутилку коньяка з горла, давай там. А Віталік на своїй гоночній машині, давай наматувати круги, ну, зі швидкістю так. Вона по цій машині отак, я сижу збоку, думаю, боже, де мої речі, куди я потрапила, що робить? Ми стаємо. Я відкриваю двері, беру сумку і просто уходжу. І тут мене доганяє ззаду Віталік, як в кіно, знаєш, розвертає, цілує, падає на коліна, каже, я не хочу з нею бути, хочу бути з тобою. І все, з тих пір ми почали жити разом. Я вважаю Олю реально розлучницею цією, що розбила просто сім'ю. Неважливо, які там стосунки були, ти не мала права туди лізти. Інша річ – романтична історія самої Льолі. Мені було 18, йому було 20. Чим він тебе зацепив? Він мені розказав свою ситуацію тяжку. В нього нічого немає, в нього немає ні квартири, роботи немає. Про свої високі стосунки Льоля розповість у наступних випусках. Їй стало його шкода, і вона захотіла взяти над ним опікунство. Я завагітніла, коли ми жили разом десь 4 місяці. Він міг це повірити на фоні того, що він від попередньої дружини своєї дуже хотів доньку, а вона пила протизаплідні пігулки більше 5 років. Я думаю, більше. Вона йому казала, ти, мабуть, безплідний вже, через те, що ти там зимою працюєш на холодних машинах, лежиш цими органами. Того я не вагітнюю. Ми про це дізналися, коли пішли забирати речі Віталіка до його бабусі, тому що вони там жили з першою дружиною. І знайшли всі ці протизаплідні пігулки в шафі і в її речах. Ну, звичайно, ми були в шоці. І коли я йому кажу, що в мене 2 полоски, він дійсно не міг повірити це. Він тако дивився на мене і, ну, я читалося в очах, ти що, десь нагуляла? Я напряму це не питав, але... Ого! Як? І які діти? Вона мені сказала, я цю дитину буду народжувати чи з тобою, чи без тебе, а ти там собі рішай. Я думаю, ну, є в мене мама, є в мене своя квартира, я справлюся. Проходить тиждень, і серед ночі приходить Віталік, дарує мені букет квітів, а я сплю на спині, а мені тако кладе. Кажу, я ще жива. Тут до мене доходить, що він прийняв цю інформацію, він зрозумів, що він дійсно буде татом. А як ви зрозуміли, якщо ви думали, що ви безплідний? Оля не така, що вона буде десь гуляти. Вона ще молода, вона ще замужем не була, вона тільки по роботам ходила. І, ну, тобто, в мене не було сумнівів, що це моя дитина. Вона безмежно тебе кохає. Да. І це теж. От і перша дитина, друга дитина, третя дитина. Взагалі він мене не питався вже. Хочу, я не хочу. Взагалі, чого він собі, мені здається, знайшов нові відносини? Того, що він хотів ще дітей, а жінка їх йому давати не хотіла. А коли ви з дружиною розлучились, скільки ви тоді вже були з Олею? В Мілані вже був рік, да. Коли ти отримав розлучення. Ого! Тоді ми зіграли з весілля. Тобто офіційно це все одно, вони ще були чоловік і дружина, і для мене це, ну, увести знову ж таки чоловіка з сім'ї, ну, я б не будувала так стосунки. Це як машина по довірці. Купив,
Вона ще предыдущого хазяїна, але ти вже на ній їздиш. Я не рахую, що я розбила сім'ю. Я рахую, що я врятувала його життя. Допомогла. І дала йому шанс відчувати себе щасливим батьком, щасливим хазяїном всього, що він має. Так. Якби я не захотів, то Оля мене нікуди не забрала би. Віталіка, чим вам взагалі сподобалась Оля, що ви так прям вирішили одразу піти з родини заради неї? Вона сподобалась мені своєю рішучістю. Тобто вона за все, що бралась, вона завжди доводила до кінця. Оля така баба гром, тому що вона захотіла, вона вивела чоловіка з сім'ї. Вона захотіла купити будинок, вона його купила за його гроші. Захотіла 3 квартири, купила за його гроші. Тобто видно, що вона керує там в родині і чоловік піддається, значить їм все подобається. А чи подобається вам, що зараз Оля розпоряджається вашими фінансами? Так. Мені не потрібно кожен день там щось відчитувати. Вона сама бере, скільки їй треба. Я їй повністю довіряю. Вона не витрачає гроші на якісь гульки, на якісь там непотрібні речі. На що гроші витрачає, воно все значить дійсно надо. Тобі золотий муж. Чия це ідея була? Це була не ідея, це воно якось само по собі стало. Насправді, коханий, ідея була моя. Муж її каблук жорсткий. Видно, що він добряк добряком. І Оля його за яйця добре тримає. Віталік, чи вважаєте ви взагалі Олю суровою мамою? Тому що ми почули, що вона там може, наприклад, зірватися на середньому сині іноді, та, там, шльопнути по попі чи там, поставити в куточок. Дитина теж має розуміти, що погано, що добре. Куточок – це як місце усамітнення для того, щоб дитина посиділа, подумала. Дитина в такому віці ще не аналізує повноцінно. І мені здається, треба 1500 разів повторити йому, що він зробив і чого не так, спокійним, нормальним голосом. Тобто він буде розуміти, що мама і тато його можуть підтримати, його можуть вислухати і можуть нормально, доступно пояснити. Дякую, дівчата, що завітали до нашої родини. Я обов'язково дослухаюся до ваших порад. Може, хай вони мене щось порадяться. Ну, я більше їм можу порадити, чим вони мені, от чесно. Може, хоч поради Дмитра Карпачова, Оля не пропустить повз вуха. Вітаю. Вітаю. Слухайте, а ви боїтеся свого чоловіка? Ні. А ви завжди робите те, що він хоче? Ні. Просто у вас таке гасло було, домовитися з дитиною не можна, нехай вона мене хоч боїться. Тож я подумав, що ви і до себе таке правило використовуєте. Ні, такого у нас немає. А як так? Дитина змушена, а ви ні? Мені здається, дитина повинна розуміти, що мама і тато – це важливі персони, які знають трошечки більше, і ми можемо їм пояснити, як правильно щось зробити. Якщо дитина цього не чує, то треба якось донести. А ви, як доросла людина, чи не маєте ви розуміти, що може сприйняти дитина там в 3 роки? А що зарано? Ну, звісно. А звідки ви знаєте, що дитина може зрозуміти, що ні? Що ви знаєте про кризу 3 років? Мені здається, що таких, в принципі, як криз, немає. Формування особистості дитини відбувається в межах закономірностей. І криза 3 років, вона якраз полягає в тому, що психіка дитини дозріває до розуміння того, що тепер я сам. Раніше дитину, наприклад, задовільняло те, що ви її одягаєте, а тепер вона хоче сама, аби перевірити, чи може вона то зробити сама. Ну, наприклад, якщо дитина відкриває холодильник 100 разів на день, щось, просто щоб я це бачила, щоб він відкрив і робить те, що він хоче. Ну, звісно, я буду сваритися. Коли дитині не вистачає уваги від рідної мами, і він наважився навіть на такий спосіб, що нехай та увага буде зі знаком мінус, нехай хоча б мене сварять, але звернуть на мене увагу. То чи винен він в тому? Чи, можливо, матері потрібно більш уважно ставитися до потреб дитини? Я це розумію, але коли велика родина, важко розділити всю свою увагу на 3. Я ще розумію, коли ви не додаєте увагу, але я не розумію, коли ви замість уваги даєте дитині покарання. Сварити її. Оце, як на мене, жорстоке поводження з дитиною.
Я розумію це, але мені хочеться донести дитині, що коли в мене є час, я провожу. Коли немає, треба зачекати. Мені хочеться, аби ви розуміли, що є певні речі, які в тому віці, в якому ваша дитина, донести до неї технічно неможливо. А ви чомусь зайняли позицію захищати свій образ гарної мами ціною того, як ваш син буде вас сприймати. Бо визнати, що ви були неправі в тому, для вас чомусь неприпустимо. Тож ви і далі будете карати свого сина. Я кажу, що я не права. Це не основа мого виховання. Просто дитина засвоїла, що це такий спосіб взаємодії з іншими. На тебе звертають увагу, з тобою якось взаємодіють, тільки якщо ти щось вкоїш. Або залізеш комусь на голову. Бо в інший спосіб їм не до тебе. Треба поспостерігати. Бо в цьому віці для дитини, враховуючи конкуренцію з боку інших братів та сестер, важлива ваша увага. Зрозуміло. Перестаньте користуватись правилом, як він мене не слухається, то нехай боїться. Якщо ви це правило викреслите зі свого життя, я буду вважати, що наша зустріч була недаремна. Добре, дякую. На все добре. Бачу. На черзі заключний акорд, тобто оцінки конкуренток. За хазяйновитість Олі я ставлю 7 балів. В неї чистенько, вона смачно готує, але все ж таки алкоголь в доступному для дітей місці, і це небезпечно. За самореалізацію Олі я ставлю 3. Тому що такової самореалізації в неї немає. Вона просто сидить вдома і виконує ті ж самі обов'язки, що виконує люба друга жінка. Але назвала це красиво дирагентство. За виховання дітей я ставлю Олі 6 балів. Видно, що вона дітьми займається. В неї дуже вихована дівчинка талановита. Але я вважаю, що діти не мають спати разом в одній кімнаті з такою різницею у віці. Вона казала, що вона диригента зі всім справляється, але у вихованні Колі я цього не побачила. Видно, що вона з ним не може справитись. А тепер усі секрети, як кайфувати від життя та від самої себе, розкриє Катя. Мене звати Катерина, мені 29 років. Я успішна бізнесвумен, я маю свій бренд одягу та білизни розміру від XS до 12XL. Ми шиємо сексуальну білизну. Я хочу показати жінкам, як можна любити себе, приймати себе та кайфувати від себе і радувати своїх чоловіків, незалежно від того, який розмір одягу ти носиш. Примірочка гарно пройшла. Дякую. Також я працюю фотографом та моделлю плюс сайз. Я фотографуюся і виставляю фотографії у білизні та у відвертому одязі. Я дуже себе люблю та приймаю себе у своїй фігурі. Мені комфортно в своєму тілі. У мене є донька Дебі, їй 3 роки. Я розлучена і виховую дитину сама. Я вважаю себе мамою в кайф. Ми з донькою робимо тільки те, що ми хочемо. Ходимо в парки, у розважальні центри. Кожен наш день наповнений якісним дозвіллям. Я хочу, щоб у моєї дитини було щасливе дитинство, тому я виконую будь-яке її бажання. Окей, ми з тобою будемо дивитися на квіточки лілії, називається, і будемо дивитися на місто з води. Класно? Я супермама, тому що я успішна, я приймаю і люблю себе, і того самого вчу свою дитину, для того, щоб вона кайфувала від кожної хвилини свого життя. А чи кайфануть у Каті в гостях троє суперниць? Вони вже у призначеному місці, та зустрічати їх ніхто не поспішає. І на це є причина. Так добре. Візьми одну ручку до волосся. Я запросила дівчат у фотостудію, тому що у нас якраз була зйомка для мого бренду білизни. Супер. Ми заходимо і бачимо Катю. На ній білизна прозора. Це не купальник, там видно все. В такій фігурі я б не змогла б, напевно, на вулицю вийти. Привіт, дівчата. Виглядаєш дуже сексуально, мені подобається твій образ. Прям доповнює твою таку картинку без комплексів. Дякую. Незважаючи на її лишню вагу, я б її, чесно. Халат теж дуже гарний. Дякую, це все власного виробництва. К
Катюш, що це в тебе взагалі була за фотосесія? Це зйомка для мого бренду білизни. І ще нещодавно розпочали відшивати одяг. Клас. Я здивована, що Катя не лише модель, а й має власний бренд одягу. Ми маємо розміри від 65А, це найменший, до найбільших взагалі без обмежень. Для мене вже стандартний розмір – це коли стегна приблизно 120, а груди – десь 6-го розміру. Такий розмір грудей. Ну це як два кавуни, напевно, так? Катя, а який в тебе розмір грудей? У мене 90G, 7-й розмір. Але в мене одна грудь G, а інша вже H. Ну, тобто одна на один розмір більше. Мені з моїми тяжко ходити, тобто на животі не поспиш. І спина болить від навантаження, тому що це не по кілограму ти носиш. А як ти почала цим займатися? В січні 2022 року я вирішила зробити свій подарунок, поїхати в спеціалізований магазин нижньої білизни в Києві. Там білизна така не дешева, але я думала, що там мають бути і мої розміри, і виїхала звідти з пустими руками. І думаю, ну напевно, треба вже самі тоді почати виготовляти цю білизну. І мала знайому, яка на той час якраз закінчила курс пошиття корсетів, хоч це й не білизна, але ми спробували. І почалась війна. Перша наша зйомка мала бути 25 лютого. Це все, понятно. Настопорнулася. З початком війни я виїхала з дочкою у Німеччину. Я на той час мало думала про білизну. Я за неї згадала взагалі десь через тижні-два після того, як ми виїхали, тому що ну, всім було не до цього. Але жінка, яка відшивала ці моделі, в квітні написала, що я вже готова шити далі, давайте будемо пробувати робити це дистанційно. Вона вже шила на потреби армії, і коли в неї було трохи вільного часу, вона продовжувала шити білизну. Вона нашила моделей, і я приїхала в Україну в червні, зробили примірки, відфотографували на моделях. І в початку липня минулого року почали продавати в інтернет-магазині. Те, що вона відкрила під час війни свій бренд, характеризує Катю, як бачить ціль і не бачить ніяк перепон на шляху. Через інтернет замовити білизну – це важко. Людина може неправильно заміряти, тим паче, що це не стандартні розміри. Ми пропонуємо зізвонитися з технологом по відеозв'язку і робимо заміри по відеозв'язку, щоб все було вірно. Тобто на камеру людина знімає ну, вони в бюстгальтері, тобто людина стоїть одягнена в білизні і ми робимо разом заміри. Це ручна робота і ми завжди враховуємо індивідуальні мірки. Я намагаюся одразу робити цю білизну вже сексуальною, навіть коли це базові моделі. Але у нас є такі штучки, типу там труси з відкритим доступом, і повністю прозорі бюстгальтери. У нас є прозора сіточка з губками. На 14 лютого розлетілась максимально. Мене прям бере гордість, коли у нас замовляють сексуальні трусики або там поясочки на обхват стегон 180. У них є чоловіки, яких треба також дивувати, радувати. Класно, що люди з великою вагою мають таку можливість одягатися красиво. Моя основна місія, щоб жінки у будь-якій вазі, з будь-яким тілом, з целюлітом чи без, не соромилися і використовували білизну і аксесуари як інструмент для того, щоб відчувати себе гарною, красивою, сексуальною. А які в тебе ціни комплекту білизни, наприклад, така як на тобі? Мережевні комплекти в середньому – це 2000 гривень. Базові комплекти – сіточки в районі 1500 гривень. Я, в принципі, купила б собі. В неї красива білизна. За неї можна віддати 1500. Не кожна собі може дозволити такий комплект, не кожному по кишені. Мало того, що ми виготовляємо, наприклад, трусики там на 180 бедра, то коли дівчата з такими розмірами бачать, що є білизна, вони починають замовляти просто там по 6-9 комплектів одразу. Це прям парашути, це можна з неба прилетіти, спуститися на таких трусах. Чим ти займалася раніше? Коли мені було 14 років, я почала фотографувати, навчатися фотографії. Потрапила до творчого табору дитячого. Там були кружки фото, і дідусь допоміг мені з покупкою першої камери. І в 15 я вже знімала перші весілля. Поступила у коледж технологічно-промисловий, на бухгалтера. Тільки через те, що там треба було найменше всього по часу навчатись. І паралельно працювала фотографом. Нафотографувала собі на червоний диплом. Фотографувала всіх викладачів, всі заходи. І випустившись з коледжу, одразу відкрила першу фотостудію. Ну, дуже рано Катя почала працювати і заробляти. Можливо, хотіла стати незалежною від батьків? Зараз ти займаєшся ще фотографією? Так, в мене зараз люди тільки, з якими я вже працювала раніше, нових замовлень, в принципі, зараз не беру. Займаюсь фотографією менше, але беру за свою роботу більше. К
Чекай, ти нам розповідала, що ти модель плюс сайз. Як почався твій шлях до того, що ти стала моделлю? У 2017 році я брала участь у одному проєкті про моделей плюс сайз. І після того, як мене побачили в ефірі, мене почали запрошувати на зйомки для брендів одягу і білизни. На першій фотосесії я опинилася з дівчатами, переможницями та фіналістками того шоу. І тому я зрозуміла, що якщо я там, то однозначно я не гірше них. Скільки ти заробляєш в місяць? На білизні це приблизно 60 тисяч, як фотограф – 1000-20-30 в місяці, як модель – година роботи коштує 1000 гривень. Мені важко підрахувати, тому що це не є суперстабільним якимось зараз видом заробітку. Катя – самореалізована жінка в свої роки. Вона знає, як заробляти, і це дуже круто, тому що вона може не залежати ні від кого. До речі, Льоля у свої 22 роки теж знає, як заробляти гроші. Скільки ти заробляєш? 70 тисяч. Аж один вечір. Ого! Ну, я в шоці. Та чому спосіб її заробітку матусям категорично не сподобається? Мій спосіб заробітку – таро. Я не якась гадалка, мені не впала зірка з неба. У мене є знайома таролог, ми з нею по відеозв'язку вивчали карти. Докладніше у наступних випусках. Ти заробляєш на чужому горі. Гроші не пахнуть. Фу. Дівчата, я вам робила заміри на першій зустрічі. Я вам підготувала подарунок, відшила на вас білизну. Подарунки я люблю, це дуже класно, особливо білизна. Зараз ми одягнемося. Я хочу вас пофотографувати, щоб кожен із вас були гарні фотографії на згадку про цей день і про те, які ви шикарні, щоб ви не забували про це. Що? Ви що, я не зможу роздітися, взагалі мені стидно. Я не зрозуміла, чого Мар'яна себе так вела. Здавалося, що вона зараз отут прям заплаче. Це побачить вся Україна. Для мене це нонсенс просто. Мені стидно, блін, на вулицю в шортах вийти, тому що я комплексую, що я товста. У мене огромні комплекси, я не Мар'яна, зможу це зробити. Заспокойся, все буде добре, ти що? Мар'яна, в тебе шикарна фігура, давай, на тебе всі ставки. Вона дуже гарна дівчина з ідеальною фігурою, а соромилась більше всіх. Тримайте, це тобі, а це тобі. Шикарно. Так, дівчата, переодягайтесь, я вас буду чекати тут. Ми коли переодягались, Мар'яна... Ні, я не піду, ні, все. Я думаю, боже, що робити, куди тікати? Як вам ще не зніматися? Дівчата, як ви себе почуваєте? Це, мабуть, саме жорсткіше, що я взагалі робила в своєму житті. Мене все трусе. Вона так прям стіснялася, як ніби я не знаю, в неї хвост ззаді блін росте. В принципі, для мене це нормально, я викладаю там фоточки в білизні в інстаграм. Льоля взагалі красотка, тому що це якраз таки про прийняття себе. У мене вже була фотосесія в нижній білизні, коли я була вагітною. В той момент я пропрацювала з собою комплекси, тому що була і зайва вага, зрозуміла. Зараз я вважаю, що як для мами трьох не виглядає гарно. Оля зберегла таку фігуру, ніби вона взагалі і не народжувала. Мар'яна, проходь, будь ласка, сюди. Боже, це шикарно, Мар'ян. Вставай на ножки, зробимо ще пару кадрів. Мар'яна знайшла собі роботу, я вже думаю. У мене тільки одна була мисль, то, щоб скоріше це все закінчилося, я пішла переодіватися. Чому Мар'яна аж настільки не впевнена в собі? Вони настільки загнобили, що я стіснялась з людьми говорити. Матусі дізнаються вже у наступній програмі.
Я в собі гарного не замічаю. Я кожен день дивлюсь на себе, так, думаю, ну, зі мною щось не то. Так дивишся на тебе і навіть не можна здогадуватися, що в тебе такий гіркий досвід. Мені не вкладається це в голові взагалі. Так, ножку в сторону, ручку тут над стегном, да-да-да. А цю руку можеш тут на груди отак поставити. Угу. Да. Мені дуже сподобалось. Дякую тобі за такий досвід. Мені здавалося, що я просто зараз буду обличчям бренду. Жмеренка. Як я на вулиці буду виходити? Жмеренка буде ржати. Я плачу. Думаю, не ладно, вже все, попробуємо, що ж це таке. Зі всіх дівчат якраз таки у Льолі більші розміри, тому я думала, що вона буде соромитись, але вона зайшла в кадр дуже впевнено, вона позувала і хотіла ще. Тож, ну ти молодець, мені прям подобається, ти вмієш позувати, ти коли чуєш щелчок, зразу міняєш позу, це класно. Вона так впевнено це робила, наче вона просто ну, порнозвізда. А тепер я хочу, щоб ми сфотографувалися з вами всі разом, покличу наших фотографів і зробимо з вами сексуальні фоточки. Подивіться. Чотири кози. Дівчата, дякую вам. Всі фото я вам покажу на фіналі. Не впевнена, що я ці фотки хочу бачити. Мене вони ще можуть більший стрес загнати. Чим для Маріанни обернеться фотосесія? Ти оплачуєш мені психіатра. Та як Дмитру Карпачову доведеться її заспокоювати? Дізнаємося на фіналі. Маріанно. Ви одна з найсміливіших, що я бачив. Я ніколи ні від кого не чула, що типу, я в чомусь хороша. А Катя тим часом веде матусь до своєї оселі. Катя живе в гарному районі Вінниці. Цей ЖК вважається в нас гарним, відносно новим. Я зайшла в квартиру, блін, це, напевно, мій рай, тому що там, що не куток, то прям от студія. Давайте, дівчатка, вип'ємо кави поки. Дуже гарно в тебе. Прям реально інстаграмна кухня, чесно. Я як блогер, то можу сказати точно. Це твоя квартира чи орендуєш? Ні, це моя власна квартира. Вау, клас. Ще в 15-му році я купила сама собі перший автомобіль і залишила гроші на покупку квартири. І коли почали будувати цей будинок, а це було місце моєї мрії, я дуже хотіла жити в цьому районі, батько мені допоміг одразу з покупкою квартири. Квартира невелика, 65 квадратних метрів. Як давно ти проживаєш в цій квартирі? Вже більше 5 років. Ремонт виглядає дуже свіже. Диван я замінила, це вже другий диван. Спальню взагалі перекрасила і замінила повністю меблі. Всі меблі у гостині теж поміняні вже третій раз. Багато зайвих грошей, стільки разів меблі міняти в новій хаті. Для настрою змінює тут обстановку. Обстановку у квартирі часто змінюють тоді, коли хочуть змінити щось в своєму житті. У неї явно в житті були якісь проблеми або є зараз. Катюш, ти дуже багато працюєш і цікаво, хто займається побутом, тобто прибиранням, готуванням їжі. Я сама підтримую чистоту. Я б хотіла перевірити твою плиту. Духовку. Будь ласка. Бачу жир, нагар. Знаю, це складно відмити, але це можливо. Хочу перевірити витяжку.
Вона в тебе чиста, все добре. Так, духовка. Та вона нова. Ні, вона просто видраєна. Ти тут взагалі готуєш? Да, дівчата, сьогодні буду куштувати меренговий рулет, який вчора тут запікався. Дуже дивно, бо вона в тебе просто, ну, в ідеальному стані. В мене є пунктик просто насчет чистоти. Якщо в мене вдома безлад, то в мене безлад в голові. Я не можу ні працювати, ні робити свої справи. Кожен ранок я починаю з прибирання. Якщо ввечері знову якийсь трохи срач чи розкидані іграшки, я не ляжу спати, поки я цього не приберу. Як часто ти готуєш? Я готую загалом раз в 2-3 дні. Дитина 5 днів в тиждень харчується в садочку, але взагалі ми часто харчуємося в ресторанах. На постійній основі дитині харчуватися ресторанною їдою не корисно. В ресторані це все більш жирне, більше додається спецій. У мене є 3 улюблених ресторани в Вінниці. Це топові ресторани, і я впевнена, що ми там їмо дійсно нормальну їжу. Я як повар працювала на різних кухнях. Навіть в хороших ресторанах в борщі плавають таракани. Або бувало таке, що і миша втопилася. Чи дотримуєшся ти правильного харчування? І чи можеш ти дозволити собі їсти все? Я взагалі не їм жирного, жареного. Я не люблю свинину, їм тільки курятину. У мене зазвичай таке все, має бути легеньке. Коли дівчата мало їдять, воно видно. Я думаю, що вона з'їдає багатенько. Ти їсиш легеньке, ти кажеш, але в тебе є лишня вага. Ти колись взагалі хотіла схуднути? Працювала, може, над цим? Ходила в спортзал? Я з 3 класу займалась волейболом професійно. У 18 років я почала займатися боксом і пауерліфтингом займалась трохи. Тобто спорт у моєму житті завжди був присутній, тому, напевно, я завжди була, ну, в тілі, але підтягнута. Чи були в тебе якісь проблеми в школі, ну, типу булінгу? Один раз лише в 2 класі хлопчик назвав мене коровою, але за це він дуже сильно получив, бо я дівчина така бойова. Я завжди була вища на голову. На фоні своїх однолітків я здавалася і дорослішою, і більшою. В мене ще в 10 років розпочався менструальний цикл. Це був 4 клас, я прийшла на перший дзвоник уже з бюстгальтером 3 розміру. Дитини в 10 років вже 3 розмір грудей. Ну це капець. Це ж, ну, стільки уваги до цього в школі. В школі за це мене ніхто не гнобив. Я завжди була дуже активною в класі, старостою. А ось вдома мій батько міг мені там декілька разів на день нагадати, що... Може, треба менше жерти? Він мені казав, що такі жінки нікому не треба, що чоловікам треба тільки худенькі, гарненькі дівчата, що таку, як я, напевно, ніхто не зможе навіть полюбити. Бо мене ж ні на руки не піднімеш, ЗАГСа не винесеш. Постійно критикувати свою дитину – це типова поведінка токсичних батьків. Таке ставлення вбиває самооцінку і залишає глибокі емоційні шрами. Дитина може підсвідомо применшувати власні успіхи та прагнення, аби відповідати уявленням батьків. Якщо ж це батько критикує доньку, вона може рости з недовірою до чоловіків і підсвідомо обирати партнерів з подібною поведінкою, які підтверджуватимуть її уявлення про себе і чоловіків. Тож пам'ятайте, таким ставленням ви не лише руйнуєте самооцінку дитини, а й спонукаєте її шукати токсичних партнерів. Зі сторони батька був булінг, а хтось в сім'ї взагалі тебе підтримував, захищав, може? В першу чергу це бабуся, це якраз таки татова мама. Вона мені постійно казала, що чоловіки не собаки, на кості не кидаються, краще кататись по хвилям, ніж битись об скали. І вони разом з подругами сиділи, знаєте, якесь свято, вони сидять, випивають в жіночій компанії, я приходжу, мені там років 13, і вони мені, значить, так, слухай внімательно. Значить, ти нормальна, красива баба. І все, каже, і несеш з гордістю це все. І от вони якраз таки от створювали цей баланс з батьком. Там мені казали, що це ненормально, там мені казали, що це класно. І чим старше я ставала, я вже починала більше від цього кайфувати, тому що я бачила, що хлопці по-іншому дивляться, бо коли в дівчат там, знаєте, нічого нема, а в мене тут все є. Які в тебе зараз стосунки з батьком? Зараз у нас з батьками дуже хороші відносини, але раніше було моментами прям... Батьки раніше, коли приїжджали, могли залізти в холодильник, чим я годую дитину, якщо їх щось не влаштовувало, то я вислуховувала в цей момент. Типу, боже, що це за мама не може зробити дитині їсти те, що вона хоче? Типу, і не повезло тобі з мамою. Я взагалі не розумію таких дідусів і бабусів, які вриваються в життя і своїх дітей і вчать, як виховувати внуків. І, блін, знецінювати в очах дитини маму, це взагалі too much реально.
І от через це саме я вистраювала вже такі жорсткі кордони з батьками, щоб вони не вмішувались в виховання моєї дитини. Я хочу похвалити Катерину за те, що вона обмежила спілкування з такими токсичними родичами, навіть якщо це були її батьки. Якщо ж бабуся з дідусем кажуть дитині, що їй не пощастило з мамою, це свідчить про їхню закомплексованість і невпевненість. А такі заяви – це взагалі спроба самоствердитись за рахунок приниження інших. Якщо мама почувається впевненою та має з дитиною теплі стосунки, слова родичів ніяк на ці стосунки не вплинуть, а лише висвітлять їхні власні комплекси в очах дитини. А як твої батьки ставляться до твоєї кар'єри моделлю в нижній білизні? Мама все розуміє, їй це, я бачу, також подобається, вона мене підтримує у всіх починаннях. Батько у всіх починаннях підтримує, він в мене вірить. Але те, що я в білизні на всю Україну показуюсь, йому це щось десь спокою не давало. Бо він міг подзвонити, прям вичитувати мене, знаєте, як маленьку дівчинку, типу, що ти собі там дозволяєш? Тебе ж всі бачать. Папа вже договорився, його заблокувала в Інстаграмі. Батько і досі може критикувати мою вагу і зовнішність. Каже, ти не хочеш схуднути? Тільки починається ця тема, я кажу, папочка, я тебе люблю, до побачення. А як Катя виховує власну дитину? Час матусям познайомитися з її донечкою, яку саме привела з садочка бабуся. Привіт. Привіт, сонечко. Привіт. Як тебе звати? Дебо. Яке в тебе гарне ім'я. І свій магазин білизни одягу я назвала також Дебора в честь своєї доньки. Хто придумав так назвати? Це моя ідея була, це єврейське ім'я. У мене в родині батько мій єврей. Мені дуже подобається сенс цього імені. В перекладі з івриту Девора означає бджілка. Ти малесенька бджілка. У нас навіть бджілки є завжди. Мене звати Дебора Адольфівна і Дебора Максимівна. Максимівна? Максимівна. Вона така дівчинка-дівчинка, два хвостики. Така мила, така ніжна, спокійна, вона нас не злякалася, вона гарно з нами контактувала. Дебора, дивись, у мене для тебе така косметичка класна, дитяча, під твій лук, я думаю, ти нафарбуєшся дуже гарно, як твоя мама. Вона вгадала на всі 100, тому що вона якраз зараз цей період, коли вона фарбує ногті, губи, фарбує мене, коли я сплю. І каблучки такі. Дякую. Будь ласка. Хто там є? Ну, давай подивимося. Давай, хто це? Миска. Так. Хто ще є? Квітка. Так. Полонечка. Так. А це що? Куничка. Полоничка. Ти молодець. Бабочка. А ось подарунок від мене. А ну-ка, найди нам червоний квадрат. Так, де він повинен бути? Ось тут. Молодець. Очки. Очки. Одне. І друге. А те у нас жовтий круг. Ось тут. А це хто це вийшов такий? Зайчик. Вона нам все складала правильно, все показувала чітко. Видно, що нею займаються. Вона гарно розвинута. Дебора, куди ти з мамою ходиш? Мамо, як я подивилася, була моя подушка. Я приходжу в садочок, я її забираю, питаю, куди ти сьогодні хочеш? І вона каже, або до Лесі, до подружки, то ми йдемо з подружкою гуляти. Або хочу там на батутіки, і ми йдемо на батутіки. Або в розважальний центр дитячий, або на якісь площадки, або в парк, їсти морозиво, гуляти, або в зоопарк, або за межі міста ми їдемо. Тобто в мене постійно, кожен день є якийсь активний відпочинок з дитиною. Для дитини вкрай важливо, аби батьки приділяли їй багато часу та уваги. Та якщо Катерина справді щодня влаштовує свято для маленької Дебори, це може мати зворотній ефект. Дівчинка може втомлюватись від активного відпочинку та не отримувати від цього задоволення чи якихось яскравих емоцій. А у випадку Катерини це більше схоже на гіперкомпенсацію. Батьки, які мають багаж негативних подій чи емоцій, воліють дати своїм дітям якомога більше того, чого не вистачало їм самим. Вона ходить в тебе в приватний садочок чи державний? Приватний. Скільки коштує ваш садочок? Місяць 9 тисяч гривень. Туди входить все п'ятиразове харчування і заняття з англійської мови, логопед і хореографія. Вона за садочок платить вдвічі дорожче, ніж я за приватну школу моєї доньки. Ви ще вчили в садочку? Пісеньку чи віршик?
калина. Червона калина. Ти заспіваєш нам? Ой, дітя, ну калина, а ми на сусідну країну. Ми вас веселимо. О, ти умнічка велика. Максимально скоротила. Пісню мала заспівала зачетно. Це ніхтіки. Давай я один пальчик тобі накрашу, добре? І зразу говоримо з тітями. Я не хочу всі. Мама. Кіць, давай ми накрасимося після того, як ми поговоримо з тітями. Ну, я тобі обіцяю, ми зараз спочатку поговоримо. Хорошо, що ти хочеш? Фарбувати нігті? Так. А я хочу поговорити з тітями. А потім ти будеш фарбувати нігті. Чи часто у вас бувають такі спори? Як ви домовляєтеся? Спочатку слухаю, вона мені говорить. Я потім говорю: доця, а я тебе прошу зробити так-то. Якщо вона мене не чує, я повторюю ще раз. Вона може там знову проте, знову там трошки щось понити, похникати, попригати. Я просто сижу мовчки на неї дивлюся. Вона замовкає, бачить, що я не реагую. І зазвичай вона там з другого, з третього разу вже заспокоюється і слухає мене. Ну, наприклад, я, коли мене дитина починає там істеріти, я, наприклад, беру її на руки і заспокоюю, щоб вона відчула, що є мама, є підтримка. То я не сижу і дивлюся на неї мовчки, просто перечікувати і ігнорувати дитину. Ні, тут це не про ігнор, просто її не перебиваю. Я даю їй сказати те, що вона хоче, а потім говорю я. Тобто я їй показую, що я її вислухала і має вона мене теж вислухати. Я ціную її думку, я хочу, щоб вона росла особистістю, яка знає, що її мають вислухати і що її думка важлива. Катя, які є в тебе і чи є методи покарання? Покарання немає ніякого. Є єдиний важіль впливу, це коли вона вже там взагалі не хоче мене чути. Я говорю буквально одну фразу. Дебі, мені подзвонити поліцейському? Тобто це у мене така фішка. Дебі зразу на неї так подивилася, ну видно, що вона поліцію боїться. Мені здається, що поліцейські – це ті люди, які навпаки повинні захищати дітей. Коли дитина підросте, вона буде боятися їх викликати в якійсь ситуації, коли вони дійсно будуть потрібні. Я так не вважаю. Я їй просто пояснювала, що є така штука, закон, який не можна порушувати, і якщо ти будеш себе погано поводити, якщо це виходить за рамки закону, тоді дядя поліцейський може прийти і виписати штраф чи трошки наказати. Це не залякування. Вона просто знає, що поліція – це ті, хто можуть наказати поганих людей. І я їй кажу, що поганою такою бути не можна. Це якраз і є залякування. І головний маркер тут, якщо ви описуєте якусь нереальну ситуацію, як, наприклад, арешт неслухняних дітей. По-перше, дитині, яка росла у страху, може бути складно відстоювати свої права та інтереси. По-друге, ваш авторитет руйнується, адже дитина згодом зрозуміє, що ваші погрози порожні. І краще казати правду, навіть у випадку поліції. Наприклад, що вас можуть оштрафувати за непристебнуту дитину в авто. Такий аргумент і екологічніший, і легший для сприйняття, і найголовніше – це правда. А ще краще – заздалегідь окреслити дитині правила поведінки та можливі покарання за порушення цих правил. Дебора, а ти маму любиш? А яка в тебе мама? Катя. Маму звати Катя. А яка вона? Гарна. Гарна. А тато, як його звати? Максим і папа Зеня. Тебе два папи? У мене папа Тоя. Коли Дебі почала перечисляти всіх пап, я подумала, оце підстава, оце зараз понесеться. Я сижу взагалі в коматозі, я думаю, скільки тут мужиків. А папа Максим який? Мій. А що ти робиш з папою Максимом? Ой, свою куяю. Вона зараз вам розповідає про сусіда нашого, це тато її найкращої подружки, там теж тата Максим. Тому що вони, коли гуляють разом з ним, то подружка каже «тато», і Дебі за нею повторяє, теж каже «тато». А хто такий тато Женя? Це теж сусід. Це якраз таки друг тата, і вони казали, Дебі не схожа на маму, схожа на сусіда. Ну, вони приколювались просто. І він каже, я твій папа, я буду папа Женя. І вона тепер його бачить, каже, папа Женя, і сміється. В неї ще є хресний батько, вона його теж називає папа Саша. Того, що зі своїм батьком вона не бачила вже більше 4 місяців. Він зараз на війні. Для мене це неправильно. Вона повинна називати татом тільки свого тата, а не якихось сусідів, якихось просто друзів.
Те, що Дебора називає всіх знайомих чоловіків татом, може свідчити, що дівчинка не розуміє роль батька у сім'ї. Мені цікаво, що саме Катерина розповідає дівчинці про рідного батька. Наскільки ці розповіді позитивні, адже для кожної дитини вкрай важливо усвідомлювати, що в неї є власні батьки. Це є основою і самоідентифікації, і сприйняття себе у цьому світі. Час вечеряти. Чим смачненьким пригощають у цій оселі? Дівчата, я для вас приготувала салат з копченою курочкою, ананасами, кукурузою, морквою, картоплею і пекінською капустою. Там у нас печінковий тортик з домашнім майонезом, скрученики з курагою, рататуй і на десерт меренговий рулет з лохиною і малиною. Ти сама все готувала? Так, дівчата, пригощайтеся. Мій колишній чоловік завжди мені казав, що я не вмію готувати. А тепер я розумію, що в мене просто натхнення не було готувати для людини, яка мене знецінювала. Такі ситні страви, майонезні, калорійні. Про якісь легкі салатики, пепе, мови не йшло. Які у вас були стосунки з колишнім чоловіком? Як ви познайомились? Познайомились трохи дивно. Спочатку він мені в інстаграмі коментував фотографії в купальниках. Я подумала, якийсь збоченець, заблокувала його. Оскільки я фотограф, мої контакти є всюди. Він знайшов мій номер телефону і подзвонив мені. І я сказала, що я зараз заходжу в кінотеатр. Він каже, в який? В центрі? Я говорю, в центрі. І просто коли ми вийшли з кінотеатру, він вже чекав під кінотеатром. Я подумала, що це якось трохи дивна поведінка для хлопця, але ця настойчивість, вона теж десь трошки підкупила на той момент. Ми пішли з ним прогулялися, таке перше побачення було, і якось ще так дуже швидко закрутилось, завертілось. Через 2 тижні я вже жила у нього. Я не вірю в якісь відносини серйозні, які починаються з 2 тижнів. Схоже, вона так швидко вступила в ці стосунки, щоб довести батьку, що її з такими формами зможуть і покохати, і на ручки взяти, і ЗАГСу винести. Ми познайомилися у 2015 році. Мені тоді був 21 рік, і йому теж. Він на той час служив в армії на контракті. І це були з самого початку відносини на відстані. У 2017 році він приїхав у відпустку якраз на мій день народження і зробив мені пропозицію. У нього скоро закінчиться контракт, ми будемо жити разом і все буде добре. І я погоджуюсь, і ми розписуємося у червні 2018-го. Ми почали жити разом. Після закінчення контракту в армії йому пощастило знайти хорошу роботу. Він займався автомобілями зі Штатів, вони під замовлення привозили їх звідти на продаж. Все йшло непогано. Я завагітніла, народила Дебі, народила її за 2 дні до локдауну якраз. І ми виїхали з роддому, попали вже в карантин. Чоловік залишився без роботи і не міг знайти нову. Почали сидіти вдома. Запаси грошові почали закінчуватись. Мені довелося вийти на 3-й місяць після народження дитини на роботу. Дебі залишалася з батьком. Але мій стан ще був такий дуже-дуже-недуже після пологів. У мене постійно були якісь емоційні зриви. Мені було дуже важко, і я могла цілий день працювати, тільки забігала додому і кормити. Приходила вночі, обробляла фото, не спала по ночам, бо я кормила дитину груддю. Вона дуже часто просиналась, майже кожну годину вночі. Ввечері, коли я поверталася, мій колишній чоловік просто уходив кудись гуляти з друзями. Я залишалась на ніч нею сама. Мені постійно було дуже сумно, і я брала дитину на руки і просто сідала і сама плакала. Тому що я вже фізично не вивожу. Було таке, що я заснула, годуючи її, і груддю закрила їй лице. Я прокинулась від того, що вона почала вже здригатися, і я дуже-дуже-дуже пережила в той момент. Кричала сама на себе, що типу, та робота. Нащо стільки тої роботи, якщо я через це чуть дитину свою тільки що не вбила. Чоловік сам не хотів піти на роботу, ну він же ж бачив твій стан. Мені він постійно казав, що я гуляю, шляюся, а він сидить з дитиною. Тобто я ще й виходила погана, хоча я тоді забезпечувала родину. На місці нормального мужика він повинен був сказати: Катя, сідай з дитиною нашою, сиди. Я піду працювати на роботу, забезпечувати нашу сім'ю. Мені боляче згадувати ті моменти, того, що я дуже багато часу з дитиною втратила просто через роботу. І тому зараз, коли я беру маленьких дітей на ручки, знаєте, мене просто жаль.
що я зі своєю в тому віці не провела достатньо часу. Я просто навіть не пам'ятаю того періоду життя. Скільки це було Дебі тоді? До року. Навіть до рік і три я так в такому ритмі жила. Тому зараз я це компенсую по максимуму. Тому зараз я хочу проводити з нею кожну вільну хвилину. Я себе не то, що жінкою не почувала, жінкою, яку люблять, тим більше. У мене була батя, нічого не хотіла. Все почало просто котитися вниз. І стосунки, і робота. Я почала себе запускати, я могла не фарбуватися тижнями, постійно плакала. Просиналася отак от мною трусило, тільки саме початку відкривала очі, мені вже було погано. Я не могла дихати, мені казали, що мені зараз вилетить серце, було там під 200 ударів в хвилину. Панічні атаки, так? Це були панічні атаки, і я не знала, як з ними тоді боротися. Мені було просто фізично настільки погано, мені казали, що далі, крім смерті, вже нічого немає. Це жах взагалі. Я з цим лічно столкнулася. У мене були панічні атаки, я знаю, що це таке, і наскільки це страшно. Чому Маріанна вимушена жити в страху? В сім'ї нас суцільне пекло. У нас вдома пістолети, ножі, мечі. Він достає пістолет і до візка. Підставляє, каже, я в тебе вистрілю. Докладніше у наступній програмі. Це якийсь тиран, не людина взагалі. Коли я вже обстежила свій організм, я робила навіть КТ, МРТ всього тіла, для того, щоб впевнитись, що в мені немає ніяких пухлин. А виявлялося, що я абсолютно здорова по всім аналізам. Але мені було погано, погано, погано. І цей стан такий просто не покидав. Це вже було не життя, мені було вже дуже важко. І в той момент мій чоловік мене не дуже підтримував. Він мені казав, що я займаюся ерундою, що я собі це все придумала. Був один момент, коли я кажу, викличи, будь ласка, швидку, тому що я не могла заспокоїтися. Він мені каже, чуєш, успокойся. Я кажу, мені погано, мене трусить. Що мені кажеться, що я зараз втрачу свідомість. І він мені просто кинув телефон і каже, на, визивай. Для мене це шок, тому що якщо ви вже живете разом, чоловік – це перша людина, яка має тебе підтримувати, яка має викликати швидку, неважливо в якому стані, чи ти віриш, чи не віриш. Коли Дебі було рік і три місяці, і вже зрозуміла, що з цією людиною далі жити не можна, що мені просто треба з ним розійтись і далі вже вирішувати ці проблеми зі здоров'ям. Навіть якщо б я й поборола це все поруч з ним, але мені вже було неприємно навіть знаходитись, знаючи, що там не було ніякої підтримки. Ми дуже важко розходилися, він плакав тут, і я плакала. Після цього у рік і чотири я віддала Дебору до дитячого садочку. Я займалася з психологом, і так з кожним днем мені ставало легше і легше. Я забула, що таке тривожний розлад. І після цього в мене прям, знаєте, такий курс на щасливе життя, тому що я розумію, що я дуже багато часу потратила впусту. Це дуже класно, що ти змогла переусилити себе і залишити того чоловіка позаду себе, і йти щасливо вперед. Ти велика молодець. Дякую, але на цьому історія не закінчилась, бо ми з ним ще двічі сходились після того, бо було дуже жалко дитину. Спочатку їй не вистачало мами, а тепер їй не вистачає батька. Вона дуже боляче переживала ці моменти, і я разом з нею. І це і була одна із найважливіших причин, чому я на це погоджувалась, тому що я хотіла, щоб у Дебі був і батько, і тим більше її рідний батько. Можна бути хорошим батьком на відстані і обезпечувати так же само свою дитину і піклуватися про неї. Не обов'язково жити разом. Ми не разом вже майже рік, і я вважаю, що це правильне рішення. А що ти зараз кажеш Дебі своїй, де тато взагалі? Я їй просто пояснюю, що тато на роботі, а коли в нього закінчиться робота, це конкретно про війну, папа вирішив жити в іншому місті. А ми побачили, що вона, в принципі, не розуміє, хто дійсно її тато. Тобто ти також повинна пояснювати, що в неї є один єдиний рідний тато, і на нього тільки можна казати тато. Вона розуміє, хто її справжній батько, ми з нею про це говоримо. Я їй неодноразово пояснювала, що Женю і друга Максима називати татом не потрібно. А ти не думала, що от вона всіх називає татом, бо їй не вистачає мужчини? Да, я про це думала, і, чесно, дівчата, мене багато разів сльози на очі навертались, коли вона бігла до сусіда, до того тата Максима. І я тоді просто плакала, тому що я розуміла, що дитині дуже не вистачає чоловічої уваги. Хто такий тато Толя, про якого нам розповідала Дебора? Чоловік, з яким я наразі зустрічаюсь, встановивши застосунок для знайомств, я познайомилась з Толіком. Він написав мені, а хочеш попозувати для картини?
Я пишу. Ну нічого собі, ти майстер пікапу, ти що, художник? Чи що? Ну що він сказав? Так, я закінчив Національну академію мистецтв. І от тут-то мені стало цікаво. Ми тільки півтора місяця як зустрічаємось, але він знайомий з Дебі, вони багато часу проводять разом. І вона сама, нікого не питаючи, почала його так називати. Півтора місяця ви разом? Угу. І вона вже через півтора місяця каже: тато? Якщо їй так хочеться, а йому приємно, і він також називає її відповідь доцею, нехай це поки буде так. Толя їй дійсно зараз заміняє батька. Не дай Бог ви розійдетеся, ну що дитині, потім знов травма. У мене до нього дійсно дуже сильні почуття. І вперше за довгий час у мене є віра в те, що в мене може бути щаслива повна сім'я. Дуже швидко ти вирішуєш, що ця людина твоя на все твоє життя. І ти вже познайомила його так швидко своєю дитиною, і вона вже взагалі почала на нього казати «тато». Я зараз просто притримуюсь такої думки, що потрібно от жити, як воно йде. Краще спробувати і жаліти, чим не спробувати і жаліти. Катя швидко закохується, строє собі золоті замки, не розуміє, що дуже сильно поспішає. Можливо, я імпульсивна, але коли мені добре, я вважаю, що не потрібно цей процес стопорити. Якщо добре, то нехай все так і буде. Побувши в тебе в гостях, цей день я точно запам'ятаю на все життя. Ти настільки вивела мене із зони комфорту. То, яка ти людина, яка ти жінка, що ти самодостатня, мені дуже подобається. Єдине, щоб я тобі не радила, лякати дитину поліцейським, ну це бред. Перестань дитину залякувати. Мене бабойом лякали, я до сих пор його боюсь. Дякую за ваші поради. Я прислухаюсь. З поліцейським, думаю, якось розпрощаємося. А загалом, дівчата, приходьте в гості ще. З задоволенням. А яким поліцейським для Каті, добрим чи не дуже, буде Дмитро Карпачов? Добрий день. Вітаю. Маю до вас декілька питань. Я сама виховую доньку і зараз стикаюся з проблемою, що я не дуже маю авторитет у неї. Чоловік постійно мене знецінював перед нею, і вона мене іноді не слухає. А ви думаєте, що ваша донька запам'ятала те, що було, коли її тато був поряд, зробила певні висновки і тепер вас не слухає саме через те? А він дзвонить і нагадує про це, коли вони спілкуються по телефону. Вона вас не слухає, тому що для неї авторитет – це поліція. А ви хто? Ви ніхто. Ви навіть її від поліції захистити не можете. Ні, я кажу, що поліція бачить і що вони контролюють, щоб вона гарно себе поводила. І вона прийде і покарає. А ви будете дивитись, як хтось карає вашу дитину. Жахливо звучить. Ви так говорите. Замисліться над тим, ким ви хочете бути для своєї доньки. Бо як ви хочете мати авторитет, авторитет треба заробити. От хто для вас авторитет? Є у вас хтось? Так, мій батько. Ваш батько. А чому він для вас авторитет? Він же вас так знецінював. Знецінював, але, в принципі, він мені показав приклад, просто як потрібно жити і самі себе забезпечувати. Інколи дитина чогось досягає завдячуючи батькам, а інколи всупереч. Угу. Щось мені підказує, що ваші досягнення всупереч вашому батькові. Ви вирішили йому довести, що він був неправий. Схоже на правду? Схоже, так. Я зараз це розумію. Але давайте повернемося до авторитету. Якщо ви хочете мати авторитет у своєї дитини, то дитина має вас поважати. А щоб дитина вас поважала, ви маєте поважати дитину, а не залякувати її. Ну, до цього ми прийшли вже від такої безісходності в такі моменти, коли вже не знаєш, як домовитись. А скільки книжок про виховання дітей ви прочитали? Чи намагалися ви зрозуміти, чому у вас не виходить? Чому ваша дитина вам відповідає в той чи інший спосіб? Намагалася. Теорію знаємо, на практиці не все працює. Дійсно, не все працює. Саме тому до одної тої самої ситуації може бути декілька способів. І як один не працює, спробуйте інше. Бо в цьому віці діти не виридують. Вони просто навчилися так себе поводити. Як ваша донька, коли була немовлям, могла поінформувати вас про свої потреби? Виключно через плач. Немає іншого способу. Але коли вона вже навчилася розмовляти, варто було б перевчити дитину, пояснивши їй, що коли ти плачеш, я тебе не розумію, а коли ти говориш, розумію. Аби в неї змінилася звичка інформувати вас про свої бажання і потреби. А ви на це не звернули уваги.
і тому ваша дитина інформує вас про свої бажання так, як ви її до того привчили. Але діти, вони досить швидко пристосовуються. І за декілька місяців ваша донька усвідомить, що вона кричить, не кричить, але вона не отримує бажаного, вона почне шукати інший спосіб. Тут головне не йти їй на поступки. От як ви сказали «ні», то «ні». Зрозуміло. Дитині не вистачає батьківської уваги, і вона дуже чіпляється до чоловіків. Навіть на дитячому майданчику хтось виходить з татом, і вона вже до того тата йде там гратися з ним разом. Як замінити оцю батьківську увагу? Що я можу зробити? Нічого. Ви ж мама. Ви не можете бути і мамою, і татом водночас. Технічно ви не можете. Ви можете заробляти як тато, ви можете полицю прикрутити як тато. Але ви татом у розумінні дитини не будете. Понятно. Чому ви плачете? Тому що мені дуже шкода її, що вона так скучає за татом, але не спілкується з ним. Тут важко щось говорити, але, знаєте, інколи краще не спілкуватись з татом зовсім, ніж спілкуватись з ним і відчувати себе непотрібною, відчувати себе неправильною. Відчувати себе тою, що робить щось не так. А я гадаю, що в неї з'явиться тато. Дякую. А чи отримає Катя задоволення від оцінок суперниць? За виховання дитини я ставлю Каті 7. Дебора в неї дуже гарна дівчинка, розвинена, вихована, доглянута. Але дитину не потрібно знайомити з всіма своїми кавалерами. Те, що вона називає кожного татом, для мене це недопустимо. За хазяйновитість Каті я ставлю 8 балів, вона є чистенько, все смачне, але все з майонезом. Який в випадку Каті противопоказаний взагалі. За самореалізацію Каті я ставлю 10. Вона добилася багато чого. Білизну буду носити її з задоволенням. А зараз своє красиве та безтурботне життя покаже мама на зарплаті Маріанна. Я Маріанна, мені 29 років. Я мама хлопчика, його звати Женя, йому 2 роки. Булочка мій. Мого чоловіка звати Діма, йому 32 роки, разом ми 4 роки. Мій чоловік працює в IT-сфері, він заробляє гроші для нашої родини, а я займаюся собою. Тімка, мені потрібні гроші, можеш мені перекинути? Скинь собі, скільки тобі треба. Дякую. Будь ласка. Я ходжу в спортзал і на шопінг, на б'юті-процедури, до косметолога. Я роблю чистки, пілінги і колю губи. Я повинна виглядати завжди на висоті. Я вважаю, що дитину треба залюблювати. Краще її перелюбити, чим недолюбити. Це листрип. У калюжах плюх-плюх-плях. Свого синочка я не сварю і дозволяю йому все. Женечко розсипав всі палички, нічого, ми все приберемо. Я супермама, тому що я намагаюся своїй дитині дати максимум любові та уваги. Я його залюблюю і вважаю це правильним. Та чи сподобаються порядки в родині Маріанни іншим матусям, які вже на порозі? Привіт. Привіт, дівчата. Рада вас вітати в себе вдома. Така гарнюня, ніби на ранок нареченої потрапили. До тебе прийшли гості, а ти в халаті прозрачному. Ти мама, алло, ти мама, а в тебе труси просвічуються. Ти завжди так вдома входиш? Звичайно. Вони так відреагували, як будто я стояла гола. Дівчатка, розувайтеся і приходьте до мене на кухню. Ви
квартира простора, але якогось лакшері ми не побачили. Ці серванти, які вже ніхто ніде не ставить, кожені дивани, які також вже не актуальні. Я б сказала, що це такий не інстаграмний ремонт, але так, по-багатому. Дівчата, пропоную випити шампанського, закусити фруктами. Давай, дякую. Я дівчаткам вирішила трішки підлити. Зранку бухати? Я так не роблю у своєму звичайному житті. Це якось не камільфо, особливо для мами. А це взагалі ваша квартира? Ні, ми винаймаємо цю квартиру. В ній 3 кімнати. Ми переселенці з Харкова. Для нас ранок 24 лютого почався з вибухів. Ну, прильотів по нас ще не було. Ми не планували виїжджати, ми думали, що ввечері це вже все закінчиться. Вже з 3-го дня неможливо було купити щось в магазині. Взагалі не було ніяких продуктів. Ми тоді і не їли нічого, десь дня 4. До нас приїхала гуманітарка. І в той момент, коли ми стояли за хлібом, почали нас обстрілювати градами. Блін. У нас на очах відірвали жінці ноги. Після того стало дуже страшно там знаходитись. Ми того дня пішли жити в підвал. Я дуже сильно злякалася за життя дитини. Малому тоді тільки-тільки виповнився рік. Ми спали на досках. Ось тут ми сидимо, а там от в туалет ходять. Над нами літали самоліти, і нас почали обстрілювати авіабомбами. Ми прощалися з життям. Казали, що от все, зараз на тебе все рухне. Що, ну, це кінець повністю. Стовп пилу піднімався, що ми просто задихалися. У мене малий не міг дихати. Тільки вибухи, всі діти кричать, плачуть, бояться. Що стосується діток маленьких, що вони пережили. Навіть боляче це слухати, я не уявляю, що ти пережила. Як ви виїхали? Це був 6-й день, і ми побачили в новинах, що «Укрзалізниця» відкрила поїзди для того, щоб люди могли евакуюватися. Навіть коли ми сіли вже у поїзд, я ще не вірила, що нам вдалося врятуватися, і я ще довго була у ступорі. Ми зупиняємося в Полтаві. Нас до себе прихистила одна жінка, і вона нас, звісно, прийняла, бо я їй настільки вдячна. Ми в неї пожили пару днів, і тоді вже поїхали в Вінницю. Я добре знала це місто, тому що сама з Вінницької області і певний час жила у самій Вінниці. У вас є куди повертатися, чи вашої квартири вже не існує? Нам так повезло, що прилітало з обох сторін, але в наш під'їзд не попало. Тому наша квартира в Харкові ціла. Ми збираємося вертатися, ще поживемо тут до кінця літа, а далі будемо дивитися. А чим ти зараз тут займаєшся у Вінниці? Я займаюся собою. Ще в мене є хобі. Я ходжу на шопінг. Для мене взагалі нема проблеми цілий день провести в торговому центрі. Для мене шопінг краще будь-якого психолога. Скільки ти можеш витратити на одну покупку? Зараз була така сума, що я витратила 34 тисячі. Що ти купила? Годинник, куртку і сапожки. Взагалі витрачати такі кошти на шмотки – це марнотратство реальне, тому що можна щось дійсно корисне купити, а шмотки – можна і всякуди купити такі ж самі бренди. Що тобі чоловік на це сказав? Нічого. Після того всього, що ми пережили в Харкові, я не розуміла, як я далі можу існувати, як я себе можу зараз радіти, як я можу собі щось дозволити, коли хтось в підвалі, коли там дитина помирає. Мій чоловік казав, треба далі жити, займайся тим, що тобі треба, що тебе виведе з цього стану, а я тобі просто в цьому допоможу. Він дуже сильно мене любить і кожен мій капріз виконує.
І я взагалі не розумію, куди вона носить ці свої шмотки, тому що вона, ну, сидить вдома, зустріла нас халат в обичному атласному, типу, який можна купити на базарі за 300 гривень. Ти не хвилюєшся, що ти можеш стати чоловіку нецікава? Та ні, а зараз я просто кайфую, насолоджуюся життям. Тобто тобі подобається бути в такій ролі содержанки? Мені це подобається, я вам кажу чесно. Тобі не хочеться самі якось оцей час, який ти просто втрачаєш на б'юті-процедури, наприклад, ти можеш вкласти цей час кудись? Я в законом декреті, що ви від мене хочете? Я хочу сидіти вдома. І якщо чесно, я вам признаю, що я навіть до цього йшла. Я завжди так хотіла жити. Я не хотіла працювати, батрачити, вкалувати. Я хотіла бути гарною, а щоб мій чоловік багато заробляв. Я завжди прагнула сидіти в когось на шиї. Я би хотіла хоча б, напевно, раз в тиждень проживати таке життя, як живе вона. Звичайно, я не тільки по косметологам бігаю, у мене є обов'язки, як і в кожної жінки. Мій чоловік дуже любить, щоб було завжди чистенько і щоб була завжди приготовлена свіжа їжа. І за це я получаю від нього заробітну плату, на яку я потім ходжу якраз таки на шопінг. Це не сім'я, це якісь ескортниці. Відпрацювали, отримали. Я такого не розумію. А може краща ситуація у самої Льолі? В нашій сім'ї працюють тільки я, мій чоловік і сидить в декреті. З її чоловіком матусі познайомляться вже у наступному випуску. Тобі взагалі комфортно просити в жінки гроші? 21-ше сторіччя на дворі, феміністки, рівноправність. Це не може, як взагалі, це якийсь тюфячок. Працювати тобі не хочеться. Так, Льоля працює, вона сама сказала, типу, все буде окей. Він як третя дитина в неї. Яка в тебе зарплата? Я не буду казати, скільки це, але мені вистачає. Ну, якщо я потребую більше, я можу спокійно підійти до чоловіка і сказати, що зарплата закінчилась, можеш мені ще скинути аванс? Тебе є якісь штрафи, коли чоловік тобі може її знизити або не виплатити взагалі? Ні, він тільки може мені її повисити. Тобто премії є? Звичайно. А за що взагалі ці премії? Ні за що, просто за те, що я... Чудово. Платити заробітну плату за те, що в тебе просто вдома є жінка, яка гарно виглядає, яка тобі готує їсти, ну шкирдос. Я такого раніше не чула. Якщо ви всерйоз будуєте стосунки як працівник і роботодавець, і саме так сприймаєте одне одного, рано чи пізно можуть виникнути взаємні претензії, сварки та непорозуміння. Адже міцний шлюб будується на взаємній повазі та підтримці. А який найдорожчий подарунок він тобі дарував? Ну, це айфон. А ти йому подарунки даруєш? Ні, я не маю такої змоги. Єдине, що я йому подарувала, це на День закоханих шампунь. Він там 200 гривень стоїть. А, на Новий рік ще подарувала труси і носки за його гроші. Як він до цього відноситься? Він дуже обрадувався. І він обрадувався цьому подарку. Це взагалі жесть. Чувак, тікай, типу, це ненормально. Що за таке? Я взагалі в шоці. Не обов'язково дарувати щось матеріальне. Можливо, вона якісь інші подаруночки робить своєму чоловіку. Скільки заробляє твій чоловік? Достатньо. Цілком мене влаштовує. Вистачало б його заробітку для того, щоб наняти хатню робітницю? Вистачало б, ми цю тему обсуждали, але він сказав, що якщо я взагалі нічого не буду робити, то він мені дасть пенька під зад. Ну, навіщо така жінка, яка взагалі нічого не робить, як растіння? Ну. Коротше, не варіант. Мені потрібно виконати свої обов'язки. Звичайно, мені не приносить задоволення цілий день драяти квартиру і унітаз. Але коли ти сидиш вдома, ти маєш чимось займатися. Ти не можеш просто сидіти і бути красивою. Окей, давай тоді подивимося, за що ж ти все ж таки отримуєш свою зарплатню. Так, дивіться, будь ласка. Мені здається, тобі потрібно трошки знизити твою зарплатню, тому що є трошечки нагар, тут трошечки жирок прилипший. Лічно в цьому я нічого не готувала ні разу. Ми заїхали в квартиру, там тудечко знизу стояло до того дня, поки туди Льоля не полізла. На кухні в неї чисто, але ми побачили хімію, яка
на відкритому доступі для дитини. Тобі не страшно ось так залишати? Мені здається, краще було десь покласти такого вверху, і дитині буде безпечніше. Я знаю історію з життя, коли дитина випила ковпачок якоїсь хімії, і вони були в реанімації. Тому після цієї історії у мене на всіх абсолютно дверях був захист для дітей. Взагалі такого не було, щоб він туди ліз. Коли мені зробили зауваження, я задумалась за всі можливі події, які можуть статися, що хімія дуже близько до дитини. Я зразу вже прибрала. І дякую за те, що мене попередили. Так, є щось в тебе то, що їсть дитина, крім мухи цього. Дивись, ось це супчик з курятиною і вермішелькою. І готувала я йому ще на сьогодні плов з куркою. Можете занюхати. Супер. За дитину ми спокійні. Кожен день я стараюсь готувати з під ножа. Для мене важливо, щоб все було свіже. А чим ти годуєш чоловіка? Борщ. Дуже апетитно. З квасолею, з м'ясом. Добрий. Ні, смачний, так. Да. Да, видно, що хоче чоловіку догодити. Заробляє, напевно, собі на премію. А як Маріанна догоджає маленькому синові, матусі з'ясують у дитячій. Женечка, привітайся з тітями, які до тебе прийшли в гості. Привіт! Жень. Привіт, привіт! Привіт! Я ще не розмовляю, але я все розумію. Скільки йому? 2,2. Боже, дітьо таке мілашненьке, такий він світленький, гарненький, видно, що виросте дуже харизматичний хлопчик. У мене для тебе є подаруночки. О, вау! Та дивись, це конструктор. Давай, складай. Ні, дивись, такі йдуть сюди. Я тобі перше покладу, а ти давай далі сам. Не туди ліпиш щось ти. Жень, дивись, сюди. Молодець. Ні. Це ось сюди. Жень, не підставляй мене, а? Жень, думай. Якщо ви хочете чогось навчити вашу дитину, особливо маленьку, по-перше, не виривайте іграшку у неї з рук, як Мар'яна зараз. Цим ви показуєте малюку, що він не впорався і ви зробите все за нього. А це демотивує. По-друге, замість того, аби говорити дитині, що вона робить неправильно, говоріть, як треба їй зробити. І по-третє, не варто сердитись і дратуватись на дитину, яка, можливо, вперше стикається з якоюсь іграшкою і не до кінця розуміє, як в неї треба гратись. Краще дайте малюку час роздивитися, як працює ця іграшка, і м'яко поясніть, що саме треба зробити, аби все було добре. Ти така вимоглива, він тільки що сам склав, що ти йому там допомагаєш. Знаєте, і хочеться не давити, і хочеться все одно, щоб вас здивував, а... Це дитина, ми від нього багато не очікуємо. Я просто хотіла, щоб він так зразу впечатлів, тому що він ці фігури складає на раз-два. А тут не говоря, там нічого не сказав їм. Зараз ще ту штуку не впаде, все. Я думаю, боже, скажу, що я взагалі з дитиною не займаюся, що я мати. Зараз Мар'яна намагається задовольнити свої психологічні потреби за рахунок сина. Схоже, її самооцінка напряму залежить від думки інших. Тож будь-яка, навіть невиказана вголос критика від інших, впливає на її самопочуття. Тож замість вимагати якихось неймовірних результатів від сина, я б радив Мар'яні пропрацювати власні комплекси. Якщо вас турбує чужа думка про вас, або ви відчуваєте відповідальність за дії інших, це яскраві маркери того, що варто попрацювати над собою.
Він взагалі не любить сидіти з книжками. Коли бачу, що я відкриваю книжку, починаю читати, він зразу перелистує, або взагалі закриває, або тікає, бігає, щось веселиться. Йому більше подобаються якісь активні ігри. По всім от віковим нормам він все може, але він не може говорити. І мені було цікаво, чому, ну може якась є проблема. І ми звернулися до логопеда. Він сказав нам так, що по розвитку з ним все гаразд, але зараз він не хоче ще розмовляти, на нього не давити, не сидіти над ним з книжкою. Два роки логопеду, що моя дитина не говорить, що за це для дитини просто стрес, коли мамка так панікує через те, що він в два роки не говорить. Взагалі я панікьор, мама. Якщо в нього десь сопелька тече, чи він кашляє, то я одразу телефоную педіатру або ми їдемо в поліклініку. Ти сама не можеш вилікувати ті самі сопельки? Це ж не є така важка хвороба. Мені краще все-таки убедитися в тому, що от я все роблю правильно, а не займаюся самолікуванням. Взагалі складається таке враження, що вона не впевнена в собі. Їй потрібно якесь оце підтвердження звні, що вона все робить правильно. Така невпевненість у собі не з'являється за один день. Зазвичай витоки такої поведінки лежать у дитинстві, адже базове почуття впевненості, цінності себе забезпечують батьки. Якщо виховання було токсичним, людина, подорослішавши, сама собі не довіряє, адже в неї не вірили значимі близькі. Тому на кожен свій крок чи думку людина шукає схвалення. Такі люди мають нестійку нервову систему та схильні до зривів. І мамина тривожність може згодом передатися і дитині. Тож, якщо Мар'яна і справді піклується про сина, я б радив їй уже зараз працювати над власними психологічними проблемами. Яка ти мама взагалі? Я дуже свого сина люблю. Я краще його перелюблю, чим недолюблю. Чи не боїшся ти взагалі, що він виросте таким маминким синком? Ні, я взагалі не переживаю. Якщо ти будеш любити, піклуватися, сюсюкатися, він виросте щасливим. Не потрібно так робити, тому що ну, реально може просто вирости маминкин синок, який нічого не доб'ється без маминої допомоги. Де же він спить? Це його ліжко? Син спить з нами. А чому він спить з вами, якщо в нього є своя кімната? Коли ми жили в Харкові, він спав в себе в ліжечку. І коли почалась ця проклята війна, і ми тікали, і ми спали всі разом. І так вийшло, що він вже настільки до нас звик, що він тепер не хоче ні в якою. Ліжко в спальні – це для мами і тата. Дитина повинна спати окремо. Коли ти плануєш перекладати його в своє? До 3 років я планую його привчати до самостійного сну. А зараз мені так це подобається, я хочу побути з ним. Він підросте і скаже, мама, не трогай мене, не цілуй, не обнімай, я вже дорослий. Для мене головне, щоб він був щасливим. Тому що якраз в моєму дитинстві я не мала потрібної уваги. І тепер я хочу, щоб взагалі в моєму житті так не було. А що трапилося? Що було в твоєму дитинстві? Дівчата, давайте не будемо цю тему обговорювати при дитині. Малому вже пора спати. Давайте перейдемо в спальню, там все обсудимо. Хотілося вже почути цю історію, тому що коли вона сказала, поговоримо про це без дитини, я зрозуміла, що там щось дійсно серйозне. Ой, дівчата, дитинство моє було дуже складне. Я взагалі родом із села Вінницької області. А батько мій працював головою колгоспу. Мама моя працювала головним бухгалтером банку. У мене є брат рідний, він старший за мене на 7 років. На перший погляд здавалося, що в нашій сім'ї все було гаразд. Гроші в нас були, все, що ми потребували, ми мали. Але ті, хто знав нашу сім'ю ближче, всі знали, що в сім'ї нас творили суцільне пекло. Мій батько дуже сильно кожен день бив маму. Бувало таке, що вона не могла неділями вийти на вулицю, тому що вона була вся в синяках. З фільму ужасів, це не папа. А тебе батько бив? Ні, він мене дуже сильно любив, мене він ніколи не чіпав.
Він тільки дуже знущався над мамою і над братом. Ну, він це все робив перед моїми очима. Саме найжорсткіше, коли він спеціально вдів такі дуже тяжкі капці, повалив його на землю і почав бити. Брат нього умоляв, що папа, пожалуйста, не бий мене, я тебе умоляю, за що ти мене б'єш? А він товк його молча. Кожне свято закінчувалось тільки драками. Завжди ми тікаємо, завжди ми спимо по сусідях, або десь біля собачої будки, або десь в гаражі закривалися. Я взагалі ненавиділа з дитинства якісь свята. Яке свято Боже, я вже думаю, Боже, де ми вже будемо спати, куди ми будемо тікати? Він не був алкашом, але коли він випивав, просто не контролював свою агресію. І він всю свою дурю цю на матері зганяв. Це якийсь тиран, принижує і фізичні травми наносить. Це не людина взагалі. Ще він дуже любив різний вид зброї. У нас вдома був сейф, де лежали пістолети, ножі, мечі. До нього приходили друзі, випивали, і він типу хвастався, що в нього є така колекція оцеї зброї. Але коли друзі уходили, творилось суцільне пекло. Каже, я їду на машині кататися. В нього була звичка п'яним сідати за руль. Коли він хотів взяти ключ від машини, мама його сховала. Він достає пістолет, він завжди його носив отут. Він такий бандіта і грав. Він достає звідси пістолет і їй до візка. Підставляє, каже, якщо ти зараз мені не дасиш ключ, я в тебе вистрілю. Вона встає, починає тікати, і він просто стрельнув вслід за нею, но в стіну. І це було перед нами теж. Боже, я кожен день її просила, мам, давай поїдемо, мам, давай хоча б спробуємо від нього втікти, жити другим життям. А вона казала, що я настільки його боюся, що він мене з-під землі достане, він не дасть мені життя. І вона казала, що він мене колись заб'є. Домашні тирани часто змушують жертву сумніватися у власній адекватності, нав'язують почуття неповноцінності, так що жертва починає боятися свободи більше, ніж тиранії. Хоча єдиний правильний вчинок – якомога раніше вийти з цих стосунків. Якщо у такій ситуації опинилась ваша близька людина, обов'язково вислухайте та підтримайте її. Адже усвідомлення, що вона не сама, підвищує її шанси вирватися із замкненого кола. А також допоможіть звернутися до Центру підтримки жертв домашнього насильства. В один час, мені тоді було 11 років, брат мій працював в Вінниці, і я прийшла додому зі школи. Виявилося, що моя мама впала в кому. Батько сказав, що вона ні з того, ні з цього сиділа, закатала голову доверху і просто потеряла сознання. А в моєї мами колись був мікроінсульт. В неї було повишене давлення, і всі знали, що в неї може трапитись інсульт. Дві неділі її лікували вдома. Вона просто вже помирала там, лежа на кроваті. Приїхала її сестра рідна з Южного Українська і дуже настоятельно потребувала, щоб її завезти в лікарню, щоб дізнатися, що з нею случилось. Коли ми поїхали в лікарню в Вінницю, виявилося, що в неї взагалі не інсульт, а в неї черепно-мозгова травма. В неї повністю мозк був запливший в крові. В неї повністю був роздріблений таз. Батько, можливо, збив її на машині на подвір'ї. Комусь він там признався, що він дійсно наїхав на неї. Зробили їй операцію на голові. Вона лежала в реанімації. Я кожен вечір ставала на коліна і просила, щоб вона вижила. Я казала, мама, відкрий очі, мама, проснись. Через місяць вона відкрила очі. І я дуже зраділа, я подумала, що все буде добре. І вона не змогла повернутися до повноцінного життя. І в 11 років я за нею доглядала. 11 років, мені не вкладається це в голові взагалі. Доглядала за нею спочатку з тіткою. Ми прожили 3 місяці в лікарні. Я, мама і тітка. Я все пам'ятаю. Я все пам'ятаю, як будто це було вчора.
Вона абсолютно була в лежачому стані, вона не могла не сидіти, не ходити, не сама повертатися. Вона могла тільки чуть-чуть отак головою подвигати. Її треба було трошки кормити, її треба було висаджувати на туалет, мити тряпочкою. Я не розуміла, чого це зі мною відбувається, ну, чого моє життя таке. Я просто в один момент сіла, я отак от взялася за голову, я собі волосся виривала. Тобі брат допомагав? Він приїжджав періодично, але допомоги я не пам'ятаю. І потім, коли маму привезли з лікарні додому в село, його поруч не було. Він був на роботі в Вінниці. Він навіть, коли приїжджав в селі, він йшов до своєї невести, зараз жіни, і він там з нею жив. А батько приїздив до мами в лікарню? Як ви далі з батьком спілкувались? Я з ним не хотіла взагалі спілкуватися. Він мені дзвонив, я не брала трубки. І коли знали, що вона відкрила очі, йому сказали, він прилетів в секунді з села до Вінниці. Він каже, як відкрила очі. Мені так здається, що він дійсно сподівався, що вона помре, і ніхто не дізнається правди. Тоді, коли вона відкрила очі, коли він поняв, що вона все розуміє, через місяць мені вже подзвонив його брат рідний і сказав, що батько лежить в реанімації. Він облив себе бензином, і біля нього взірвався карбід. І він отримав 90% опіків. Я хотіла почути, щоб він щось з собою зробить, тому що ну, такому падлу жити і насолоджуватися життям далі, йому не місце в цьому світі. Він просив, щоб я прийшла, але я настільки була обіжена в нього за все. І ти не пішла? У мене з дитинства було одне бажання, щоб він помер. Я про це мріяла. Як би це не звучало, я навіть зраділа, коли я знала, що з ним щось трапилось. Помер. Через 2 неділі помер. Батько помер і рівно через рік мама. Я пам'ятаю, що я вийшла з хати, сіла на поріг і все. І вже далі похорон, я нічого не пам'ятаю. А скільки було мамі, коли вона померла? 43 роки. Боже, скільки дитині довелось перенести, ще й після цього залишитись сиротою? Як вона це все витримала? Ти ж, Мар'яна, так дивишся на тебе, і навіть не можна здогадуватись, що в тебе за плечима такий гіркий досвід життєвий. На перший погляд, здається, що вона взагалі дівчинка з багатої сім'ї, люблячої, і ніяких жахів в своєму житті вона не бачила навіть. Після цього всього ти залишаєшся одна, тебе ж могли забрати в інтернат. Так, наді мною мав взяти опікунство мій брат, тому що він був вже повнолітній, але не міг, тому що в нього там якісь були проблеми з законом. Він в якомусь заброшеному гаражі вкрав якісь шуруби, гайки, коротше, і йому за це впаяли якраз в цей період. Це трендець. Мало того, що батько такий так ще й брат, що попали. І моя тітка оформила на себе опікунство. Коли я вже приїхала туди до них в Южноукраїнськ, у мене знов по другому колу почалось пекло. У мене такий почався жорсткий домашній булінг. Ми тебе забрали з села, що ти селючка, ти нікчемна. Мене настільки загнобили, що я стіснялася з людьми говорити. Я стіснялася піти в магазин буханку хліба купити, тому що він казав, що в тебе не такий голос, що ти село, дурне. Тупе. Такі всячески різні оскарблення були зі сторони тітки і її доньки. Донашила я речі сестри, нічого нового мені не купували ніколи. В її речах, які на мене великі, там штани широкі, капці я її носила, кросовки. У мене 38 розмір, в неї 36. Ну я отак от вжимала пальці отак в кулачок і ходила так. У мене через це зараз шишки ужасні на ногах. Я хотіла, мріяла бути фармацевтом. Я хотіла поступити в Миколаїв, медичний коледж. Мені сказали, ти підеш туди, куди я скажу, а ти десь влізеш. Мене через тебе посадять. Тому ходив ось в бурсу, продавець. Така от в мене професія.
Так же само, от, як не хотіла мене відпускати там вчитися, вона не хотіла мене відпускати з друзями десь на прогулянки. Мені 15 років. Всі гуляють десь, всі ходять, а я хочу хоча б на вулицю вийти, а мені не можна. Настільки це вже все достало, що я просто пару разів тупо тікала з дому. Я прийшла додому, а вона мене вдарила по обличчі, я впала на землю і вона мене почала бити ногами. Я охрініла, мене просто охрін був і все. Ти береш дитину, якщо ти не плануєш підтримувати її, вона тільки втратила маму, вона сирота абсолютно, і ти так відносишся до неї, загнабляєш. Я почала розповідати це своїм одногрупницям. І в якийсь момент це якось дійшло до мого майстра в бурсі. Вона мене викликала до себе, каже, що робиться там, де ти живеш. І я їй все вивалила. У мене вже настільки накипіло, що я просто сіла і зліла їй душу. І на другий день до нас прийшла опікунська рада. І сказали, доставай всі свої речі за цей період, що ти живеш в тітки, показуй, що в тебе є. Я показувала всі речі своєї сестри, тобто в мене моїх речей не було. Слава Богу, що в неї взагалі з'явилася така підтримка як майстер, що вона відреагувала на цю ситуацію, тому що більшість людей не реагують просто на це їм. При тому, що в мене була стипендія 800 гривень і 1500 пенсія, і плюс ще опікун отримувала опікунські. Майже 2500 на мене отримувала тітка кожен місяць, і вони були в неї. Вона мені не давала ні копійки. І коли спитали в тітки, куди ви дівали всі гроші, вона казала, ну що вона жере там багато, цих грошей мало, щоб її вдягати. А взагалі я її відкладаю на майбутнє. І мене спитала, ти хочеш з нею жити? Я сказала, ні, я не хочу з нею жити. Пиши на неї відказ. Я зателефонувала своєму братові в село, він каже, Мар'ян, збирай речі, на село шуруй, тут вже будемо розбиратися, що робити далі. Скільки тобі було років тоді? Мені тоді було 15 років. Я тоді зібрала речі, вона мені дала карту, каже, тут всі твої кошти. Я думаю, зараз там тисячі, оце я вже заживу. Я шурую на вокзал їхати на село. Я вставляю карту, а там 300 гривень. А білет на село стоїть 88. Я зняла гроші ці і поїхала в село. І з тих пір вже майже з цією сім'єю я не спілкувалася. Мене в дитячий будинок мали оформляти, а мені залишалося півроку до 16 років. Але мене виручила мого брата тьоща. Вона взяла на мене опікунство, вона мені віддала всі картки, навіть ті опікунські, які вона мала сама отримувати, вона мені їх віддала. Каже, бери, живи, складай, що ти хочеш з ними роби. Мені позвонила майстер, бурсер, і каже, приїжджай, кімната є в общежитті, будеш жити, будеш тут навчатись, я буду за тобою наглядати. Я кажу, ну, хорошо, і все, я приїхала. Мені було 17, і тоді я закінчила бурсу. І з тих пір я вже сама себе забезпечувала. Я знімала кімнату, і трішки краще життя почалося. Мар'яна пережила дуже страшні часи, і зараз вона дійсно заслуговує на те життя, яким вона живе. Звичайно, пережив це все. Я виросла людиною, якої є куча комплексів, куча травм. По поводу своєї зовнішності, я завжди себе вважаю, що я недостатньо гарна, що я недостатньо худа, що я недостатньо розумна, розвинена. Село селом, коротше. Я в собі гарного не замічаю. Я кожен день дивлюсь на себе, зараз думаю, ну, зі мною щось не то, мені треба щось зробити з собою, щоб я була гарніша. Я просто вкотре впевнила, що в кожної шикарної жінки є за плечима якась дуже важка історія, яка її такою зробила. Мар'яна розуміє, що важке дитинство вплинуло на її психіку, і це вже перший крок до зцілення. Звісно, такі психотравми не зникають безслідно, адже минуле не змінити. І єдине, що тут людині підвладне, і що справді можна змінити, це її ставлення до тих подій.
Можна обирати бути заручником травми або працювати з нею, стати сильнішою і використовувати травму як ланку на своєму шляху до нової особистості. Незважаючи ні на що, Мар'яна змогла побудувати власну родину та виховує сина у любові та піклуванні. І це свідчить про її сильний характер та ресурс. Тож я думаю, що за бажання і певної праці з фахівцем вона зможе змінити ставлення і до свого минулого, і до себе. Хто зараз тебе підтримує? Це мій чоловік. Я вважаю, що як моя награда за те, що я пережила, пройшла, і я думаю, що я наконець-то заслужила нормального життя. Після таких емоційних спогадів Мар'яна бере невеличку паузу. І трохи заспокоївшись, запрошує матусь до столу і поїсти, і заразом познайомитися з чоловіком. Дівчата, знайомтеся, мій чоловік Діма. Дуже приємно. Дуже приємно. Рада з вами познайомитись. У мене для вас подарунки. Дякую. Дуже гарний жест. Вау! Звичайно, для тебе. Дуже приємний такий комплімент для нас, що він про нас подумав. І квіти гарні, і чоловік теж дуже симпатичний. Я сьогодні приготувала вам запечений лосось в вершковому соусі з шпинатом та чері, запечений батат з пармезаном та хумус і салат. Огірки, помідори, айсберг і фета. Пригощайтеся. Мені дуже сподобалась риба, дуже смачна. Поєднання батату і хумусу куштую вперше і мені дуже подобається. Дякую, дівчата, мені дуже приємно. Мар'яна розповідала нам, що вона отримує заробітну плату за прибирання і догляд за дитиною. Весь день мені було дуже цікаво, яку суму вона отримує. Це 10, 15, 20 тисяч гривень на свої там дрібні якісь витрати. Тобто так ти оцінюєш цей труд, якщо ти вже напоклав на неї ці обов'язки. Оплачує їх. Ну, звісно, вона не ідеальна там все миє, типу, але готує вона класно, смачно. Я думала, чесно кажучи, що ти отримуєш 1030. Я особисто думала 1050, чесно. Ого! Ну, ця сума не включає якісь подарунки, відпочинок. Все це інше також оплачую я. А я не враховую зал, я не враховую косметолога. Тобто я йду туди, і він ще дополнительно мені на це скидає. Бред. Можна вже зразу давати цих скільки там, ну, 30, допустимо, чи 40 тисяч, і щоб вона вже не просила. Чи влаштовує тебе, що Мар'яна не працює, не займається саморозвитком? Так, мене це влаштовує. Наша дитина зараз більше потребує маминої уваги. А якщо Мар'яна не захоче більше ніколи працювати, ти будеш готовий забезпечувати її все життя? Так, звісно, я ж її чоловік. Нормальна чоловіча позиція, йому респект. Ну, взагалі, я ж не завжди сижу на шиї чоловіка. Після бурси, як я відівчилась, я одразу пішла працювати продавцем в магазин. Півроку десь я пропрацювала, і в мене, ну, я завжди розуміла, що в мене не вистачає грошей катастрофічно. І я вирішила попробувати себе в качестві повара. Поїхала в Миколаїв, я там відівчилася півроку, отримала вже шкорочку. Я працювала півтора року поваром. Потім я зрозуміла, що це взагалі не моє. Цілий день стоїш, поясниця болить. Від мене вічно смерділо цими котлетами. Потім я пройшла курси арт-баріста. Це той, хто малює на каві різні зайчики, котики, сердечки. Більше грошей вже з'явилося. Я собі стала кращу квартиру винаймати тут в Вінниці. Но ця робота була на вулиці, тобто я стояла біля машини, цю каву продавала. І зимою мені було взагалі дуже ужасно стояти. У мене вже появились тоді плани їхати за кордон. Я вирішила поїхати в Прагу працювати горничною. І ті гроші, які я заробила, я зрозуміла, що вау, я хочу ще.
другий раз. Я працювала на складі, де ми познайомилися вже з моїм чоловіком, інтернет-магазина. Я навіть уявити не могла, що у Мар'яни було стільки професій, стільки досвіду за плечима. Мені здавалося, що Мар'яна – така дівчинка, якій все тако на блюдечки дали, і вона цим користується, всіми кайфами життя. Діма, як ви познайомилися? Я сам з Харкова, моя дружина з Вінниці. Ми познайомились з нею в Празі. Коли ми познайомилися, мені було 23 роки, йому було 27. Працювали ми на складі одного там відомого інтернет-магазину. Одного дня я просто проходив біля неї, і вона покликала мене, щоб їй допоміг. І ми так зав'язалася у нас розмова. Мій контракт закінчувався, місяць мені залишався додому, і він приїхав. І цей місяць ми з ним почали спілкуватися. І коли я вирішив запросити її на побачення, я дізнався, що це її останній день в Празі. І він мені пише, давай зустрінемося біля одного торгового центру, біля фонтану. Але потім, як виявилось, фонтанів там було два. І він мене чекав біля одного фонтану, а я його біля другого. Я думав вже, що вона не прийде. Потім я якось зловив інтернет, зміг їй подзвонити, і ми все ж таки зустрілись. І той вечір змінив і моє життя, і її. Провели ми вечір так, що вранці в мене був автобус додому, і я на нього запізнилася. Ну, ми до ранку гуляли, а потім поїхали до нього, і ми просто позасипали. Я відкриваю очі, і я розумію, що я все проспала. І мій автобус поїхав в Україну. Я підриваюся. Ми викликаємо таксі, летимо з ним на вокзал, беремо інший білет на 10 часов вечора. Він мене провів. Я приїхала в Вінницю, я зняла квартиру. Через місяць він вже приїхав в Україну і приїхав до мене у гості. Як тільки він приїхав за робіток, він каже, що мені друг запропонував попробувати себе в ІТ. Приблизно рік стосунки у нас були на відстані. Ми зустрічались, ну прям щоб серйозно там жити, ми ще це не обговорювали. І почався карантин коронавіруса. До мене якраз приїхав Діма. Він погостював, він взяв білети вже додому, але тоді, як він мав їхати, відмінили всі поїзда. І він в мене затримався на місяць. І за цей місяць ми настільки зблизились, що через місяць я завагітніла. Що будемо робити? Я його питала. Він посидів так молча трохи. І каже, ну що робити? Збираємо натки, їдемо в Харків. Розписалися, коли я була на 6-му місяці вагітності. Ви гарна пара. Видно, що у вас теплі, люблячі стосунки. Я ще раз в шоці з тебе, ти відкриваєшся кожен раз по-різному. Ти, виявляється, не утриманка, ти не білоручка, ти можеш щось робити. Але я тобі раджу знайти себе не тільки в материнстві і в ролі жінки, а ще в якійсь сфері професійній. Дякую. Я хочу тобі порадити звернутися до психолога, тому що ти маєш комплекси з зовнішністю, до якої взагалі немає до чого придертись. Як на мене, ти виглядаєш ідеально, ти маєш ідеальну фігуру. Тому просто пропрацюй це в першу чергу тут і просто насолоджуйся життям. Я взагалі не очікувала такої підтримки, якоїсь теплоти душевної. Тому дякую вам велике, що завітали до мене. І взагалі буду завжди вас рада бачити. А чи буде Маріанна рада почути вердикт від Дмитра Карпачова? Доброго дня. Вітаю. Чому ви вирішили роздягнутися? Це, напевно, саме жорсткіше, що я взагалі робила в своєму житті. Мене всю трусе. Мене заставили. Хто? Друга супермама. Тобто я теж можу вас зараз змусити роздягнутись? Ні. Чому? Невже я гірший? У мене спрацював інстинкт стада. Я зробила так, як зробили всі. Тобто якщо зараз хтось там з операторів роздягнеться, то і ви роздягнетесь разом з ними? Ні. Чому?
як на мене, ваша поведінка, коли ви роздягнулися, але того не хотіли, вона свідчить про те, що у вас є певні труднощі з вибудовуванням власних кордонів. Вам можуть нав'язати свою думку, своє бачення ситуації, змусити вас до того, чого ви не хочете. Так і є. А якщо у мами є проблеми з кордонами і на неї можуть тиснути інші, то швидше за все їй буде важко вибудовувати кордони з дитиною. Чи є у вашої дитини слово «не можна»? Ні. Звичайно, є. Це коли йому щось погрожує життю. Тоді, звичайно, категорично ні. А коли його поведінка погрожує вашому спокою? От ви хочете відпочити, а він приходить і говорить: так, мамо, давай, розважай мене. Ви знаєте, в мене він настільки спокійна дитина, він так багато не потребує до себе уваги. Ви для свого сина хто? Служниця або королева? Я думаю, королева. Яка все кидає задля того, аби задовільнити бажання дитини. Я, дивіться, це до чого веду. Дитина має розуміти, що у мами теж має бути власний простір і небажання робити те, що дитина хоче. От у дитини є таке право сказати: я не хочу, наприклад, гратись в цю гру. А ви не можете йому в тому відмовити. І потім частіше за все такі мами дивуються: а чого він до мене не дослухається? Чого він зневажає мою думку? І вважають, що то дитина якась розбещена. Ні. Вона з дитинства так звикла. Хто така мама? Мама – це принеси, подай, іди подалі, не заважай. І я хотів би, аби до вашого уважного ставлення до сина ви ще формували в нього уважне ставлення до вас. Саме тому доречно починати, незважаючи на його вік, готувати його до того, що ви можете йому сказати: ну, ні, я хочу відпочити. Або ні, зараз задороблю, і потім ми пограємо. Бо так чи інакше він же потрапить у суспільство, де не всі будуть до нього ставитись так, як ви. І то для нього буде тоді такий собі сюрприз, неприємний. Відмовляти, звісно, треба з повагою, з любов'ю. Не так: а ну йди звідси, не бачиш, мама втомлена. Але от ті кордони, вони мають бути. Я зрозуміла. Дякую вам велике. До побачення. А як старання Маріанни оцінять суперниці? За виховання дитини я ставлю 7 балів. У неї дуже гарний синочок, видно, що вона з ним займається. Але Мар'яна має підвищену тривожність, вона багато вимагає від сина у його віці, і дитина досі спить з ними. За хазяйновитість Мар'яни я ставлю 8 балів. Вона дуже смачно готує, гарно прибирає. Але ми побачили побутову хімію в відкритому доступі для дитини. Для мене це неприпустимо аж ніяк. За самореалізацію Мар'яні я ставлю тільки 1 бал за те, що вона собі знайшла чоловіка, який її забезпечує. Ця самореалізація Мар'яни – це просто успішно вийти заміж. А в наступному випуску Льоля якраз покаже, як у 22 роки мати і фінансовий успіх. Та скільки ти заробляєш? 80 тисяч. І 2 дітей. В нашій сім'ї працюю тільки я. Мій чоловік сидить в декреті. Він може нагодувати дітей, поміняти підгузки, заспокоїти. Але чому навіть разом із чоловіком Льоля не може впоратись із власною донькою? Мамі! Давай, дивися. Це та сама мамка, в якої дитина плаче на полові. Дитина так розійшлася, а батьки вдвох не знають, що з нею зробити. Бери книжку, йдемо. Чим далі, тим більше вона з нею справлятися не буде. А також куди завели молоду маму її амбіції? Ти заробляєш на чужому горі. Льоля займається шахрайством. Гроші не пахнуть. Фу. Thank you.
Але спершу своїми визначними досягненнями похизується молода, амбітна мама Льоля. Мене звати Льоля, я мама двох дітей в 22 роки. Донька Емілія 2 роки 10 місяців і синочок Платон 10 місяців. Я блогерка зі Жмеринки, мій блог про материнство і декрет. До речі, дуже раджу ось такі класні книжечки на липучках. Я показую всі реалії без рожевих окулярів. Мої діти можуть пригати, бігати по дому, закатувати істерики, розсипати сахар, абсолютно все, що вони хочуть і що не загрожує їхньому здоров'ю, я дозволяю і я це все знімаю на камеру. Яка ти молодець! Па-па! Мого чоловіка звати Андрій, йому 24 роки і разом ми вже 4 роки. В нашій сім'ї працюю тільки я. Мій чоловік сидить в декреті. Він може нагодувати дітей, поміняти підгузки, заспокоїти, вкласти спати і просто з ними бавитись. Твій салатик, Емілія? Я супермама, тому що я руйную стереотип, що заробляти мають чоловіки, а жінки виховувати дітей. Можна мати успіхи на роботі і при цьому бути гарною мамою для своїх дітей. Та чи пройдуть успіхи Льолі ретельний і прискіпливий мам-контроль? Гості вже у Жмеринці. Шукають її будинок. Я взагалі в шоці, а де асфальт? Цікаво, чи є там туалет в домі, чи він на вулиці. Зараз перевіримо. Я не очікувала, що у Льолі такий великий пристойний будинок. Привітики! Привіт! Вітаю вас у своїй оселі. Можете почувати себе як вдома. Дякую. Будинок зі зручностями, з гарним інтер'єром більш-менш. Просторні кімнати, чисто. Будь ласка, вам тапочки, щоб було зручно і не холодно в ліжці. Льоля нас зустріла в гостинну і гарно запросила нас на кухню. Я приготувала для вас міні-бранч. Давайте я вам налью лимонаду, його зробила сама. Приємно, що вона для нас придумала всякі закуски. Єдине, що там в хаті літали, звісно, мухи і ходили по цій їжі. Фуршет готувала ти сама чи замовляла? Я замовила, щоб я нічого не підгоріла, тому що я така людина-спєшка. Зараз 21 століття, і я не розумію, що жінка прям повинна готувати. Якщо ти вже чекаєш мамське кодло, то можна було б і постаратися, і приготувати це самі. Льоль, мені щось не зрозуміло, що це в тебе за карти. То що, гадалка? Це я робила розкладик одній дівчинці онлайн перед вами, поки встигла бистренько. О Боже, які ще розклади. Образ Льолі ніяк не в'яжеться з якимись картами і передбаченнями. Які розклади? Ну що ти робиш? Розклад на відносини, є розклад на майбутнє і ще один розклад в мене на вагітність. Часто беру дівчата. Хочу тебе перевірити, чи було моє волосся колись рожевого кольору. Окей. Я думаю, що так. Льолічка, я ніколи не була рожевого кольору. А може це мої, коротше, флюїди пішли по тобі? Тому що в мене колись була чолка рожевого кольору. Льоля, в принципі, вона взагалі не виглядає, що вона щось там може дупля відбивати в тих картах. Коли людина не вірить, навіщо тоді взагалі це робити? Щоб, типу, почути якусь неправдиву відповідь, потім така, а ну я ж знала. Ти можеш подивитися по картах, чи буде в мене ще одна дитина? Найближчий час ні, але да, може бути. Я задала це питання тому, що насправді я більше дітей мати не можу. Розумієш, в житті таке трапляється, що... Яке трапляється? Як може щось трапитися, якщо в мене вже перерізані труби? Мені задали питання вагітність. Ми дивилися, чи буде ще одна дитина. Тобто ти можеш всиновити. Ну, зрозуміло. Вона сказала неправду, але намагалася викручуватися. Оля, напевно, не знає, що можна, в принципі, в матку способом ЕКО підсадити ембріон. Так що Оля чекає дитину.
Таро – це такий мій спосіб заробітку. 2 роки тому, до краю, я хотіла більше доходу. У мене є знайома таролог, яка займається цим 15 років. Ми з нею по відеозв'язку вивчали карти. Тобто це не якийсь дар, а ти як самоучка, яка вивчила карти Таро, так. І по ним ти так. Вже трактуєш, так? Так. Я не якась ворожка. Мені не впала зірка з неба в голову, що я «О, мене осяяло». Будь-яка людина може навчитися. Це те саме, що вивчити англійську мову. Льоль, дивись, лично я думаю, повна туфта. Льоля рубить бабло на свої гадання. І навіть не приховує, що це заради бабла. Вже б якусь легенду про свою бабусю-відьму вигадала. Головне – часто віра і самовнушення більше. Самовнушення – це дуже класна штука, яка робить зараз. Взагалі гадання – це сплошне самовнушення. Ну люди, токіго, да, не розуміють цього. Ідуть, ще й платять за це гроші. В психології є поняття «магічне мислення», тобто віра, що за допомогою певних дій та ритуалів можна вплинути на те, що зазвичай не підконтрольне. Багато людей вдаються до магічного мислення, коли шукають пояснення страшних подій або вихід зі складної ситуації. Саме тому клієнтами ворожок часто є люди з важкими хворобами чи у повному відчаї і розпачі. І навіть якщо людина відчуває полегшення, проблеми зазвичай залишаються. А інколи може навіть розвинутись залежність від таких походів до ворожок. Тому натомість краще працювати з реальними причинами ваших проблем. Яка вартість розкладу? Від 100 гривень до 450 гривень. Останній раз було 30 розкладів. Я сиділа, здається, з 5 вечора і до пізньої ночі. Зробила 9 тисяч за один вечір. Це небагато. Інші тарологи беруть реально в 3, в 4, в 10 разів більше. Але основний заробіток в мене – з мого блогу. Блог я веду вже більше 3 років, як я завагітніла першою дитиною Емілією своєю. На 5-му місяці я записала відео в TikTok, що таке бути вагітною 18. Люди почали там коментувати, ти що, типу дурна. Я бачу, що це людям цікаво. Я подивилась твою сторінку і вперше, що кинулось в очі, в шапці профіля написано, що ти народжувала на камеру. Чому ти наважилась на це? З першою дитиною також хотіла знімати пологи, але не вийшла. Перший раз екстрений кесарю, другий раз просто кесарю. І ти нічого не бачив. Як там рождається дитина, не бачиш її перші ці от хвилинки. І я просто попросила акушерку, вона мені зняла на відео, як достають мого сина. Коли я побачила це відео, мені аж погано стало. Якось некомфортно, так. Я думаю, що більшість людей, які на тебе підписані, були в шоці це побачити. Люди писали, ти що, взагалі, типу, вдарились головою. Я просто заблокувала їх. Мені такі люди, в принципі, не потрібні в блозі. Якщо їм це працівно, то ви взагалі мене дивитесь. Я рекламую останнім часом ставки, казіно, таке, типу, зараз це дуже популярне. Ого. Ну, я в шоці. Реклама казіно – це дніще. Штовхати людей, щоб їх розводили на бабки. Якщо у тебе вже блог про материнство, про дітей, то азартні ігри там взагалі якось прям не вписуються. Як кажуть, гроші не пахнуть. Блог – це вид заробітку, казино, платять 3 тисячі за одну сторіс. Я можу спокійно взяти собі там 10 сторіс, 30 тисяч у мене є спокійно. А скажи, будь ласка, скільки ти заробляєш? В середньому 80 тисяч. Це реклама, що? Це таро. По Льолі взагалі не видно, що вона заробляє такі великі гроші. Вона не доглянута, не одягнена так, як може вдягатися людина, яка заробляє 80 тисяч. У нас в сім'ї заробляють, як я, тобто повністю забезпечую сім'ю я. Чоловік в мене сидить в декреті. Ну це вже по умовчанню для мене смішно. Це не мужик взагалі, це якийсь тюфячок. На мою думку, чоловік повинен заробляти гроші, бажано багато. Та пітюн. Мужик нікому нічого не должен, так же саме, як жінка. Як тобі досі в цих відносинах? Чи тобі комфортно? Коли появилась перша дитина, мені було складно, я не могла там після кесаря піднятися нічого. Він мені дуже сильно фізично підтримував, десь підложив дитину, десь там поміг мені встати. Після кесаря тяжко це все взагалі. На той момент він не працював. Я казала, що сиди вдома, але потім не переключило. Типу, я кажу, я тут родила, я тут за дитиною, ти не заробляєш. Я почала його дуже сильно пиляти. Ми сварилися просто кожних 20 хвилин, казали, йди зароблять гроші, мене типу, це достало, я не можу все цінувати. Була дуже скрутна така ситуація. Ми не жили 2 місяці разом.
Я вже поняла, що все, я справлюсь сама. Мене почала на цьому рости аудиторія. Я лишилась без чоловіка, це всім цікаво, всі надають свої совети, я тобі казала. Він ще якась вже я бачу, що є стабільний дохід. Він позвонив з лівого номера, бо я його везде взагалі поблокувала. Давай зустрінемося. Я чую його голос, я з ним скучаю. Любов ніфіга не прийшла. Ми помирилися. Це теж спровокувало такий шквал підписників на мою сторінку в блозі, тому заробіток пішов вверх. Я зрозуміла, що нафіг взагалі йому роботи. Типу ми вдома з дитиною, все класно. Він питався їздити там щось на роботу, але дешевше сидіти вдома, чесно. Жінка має бути жінкою, чоловік чоловіком. А у вас виходить навпаки. У 21-му сторіччі жінки можуть заробляти гроші, жінки можуть жити самі. Звісно, бувають такі моменти, що там хочеться побути дівчинкою. Як він дає тобі це відчуття, що ти дівчинка? Приходить там з цвіточками, мене цьому. За твої гроші цвіточки купляє? Можу. На спільний бюджет. Ну, як мінімум, має бути 50 на 50. Чому жінка має впахувати за всіх? У сучасному світі немає правил, як жінка має жити і хто в родині має заробляти гроші. Проте я ані разу не почув, щоб Льоля сказала «ми вирішили». Натомість вона каже «я вирішила». Крім того, я бачу, що матуся має дуже активну позицію в житті та імпульсивний характер. Тож мені цікаво, чи є рівноправ'я в цій родині. А також, що про все це думає чоловік. Чий це будинок? Чи ти власними ручками заробила картами на нього? Ні, це орендований будинок. Тут 4 кімнати. Хто доглядає за будинком, хто прибирає, хто миє холодильник, плиту, витяжку і все інше? 80% роблю я, тому що якщо чоловік помиє, мені буде не так. Хто готує? В принципі, в основному готую я. Мало того, що Льоля заробляє гроші і годує всю сім'ю, так вона ще й все по дому виповняє. Що їдять твої діти? Чим ти їх годуєш? Молодший син їсть там супи, каші він обожнює, овочі він всі любить. Що їсть твоя старша дитина? Що вона полюбляє? Сирі овочі, фрукти вона їсть, а так в основному це цукерки, тортики, піроженки, мороженки. Тобто просто одне солодке їсти і тільки овочі, фрукти – це ненормально. Я не вважаю, що це нормально, але я не буду дитину насильно заставляти. Просто треш. Як можна йти в дитини на поводу і погоджуватися з тим, що дитина не хоче їсти? А як вона буде хотіти їсти, якщо вона тільки солодке, вибачте? Старша донька в мене, в принципі, до півтора року їла все абсолютно. До року і сімеї кормили ще грудьми. Але з приходом війни, можливо, вона щось відчула в моїй поведінці, бо мені реально було страшно. Я вагітна Платоном. І в той момент малу якось тупо переклинула. Вона відмовилась просто їсти нормально. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина повернулася до правильного режиму харчування, дотримуйтесь кількох правил. Перш за все, позбудьтеся всіх шкідливих продуктів та перекусів і не споживайте їх при дитині. Залиште тільки повноцінне харчування. Далі перебудуйте режим дитини. Харчування в один і той самий час. І, звісно, різноманіття корисних страв. Дитина, зайнята вибором між двома корисними стравами, не буде так зосереджена на своєму спротиву їжі. Тим часом Льоля веде гостей до вітальні знайомитись із родиною. Дівчата, знайомтесь, це моя родина. Мама, папа, донька – всі в зеленому кольору. Мабуть, це їх такий сільський фемілі-лук. Чоловіка звати Андрій, йому 24 роки. Я спершу подумала, що йому років 18. Він як третя дитина в неї, чесно. Це Емілька, моя перша донечка, старша донечка. Їй 2,10. І Платончик, самий найменший в нашій сім'ї, йому 10 місяців скоро. Він у мене такий спокійний хлопчик, протипоположний з Емілії. Гарні дітки, доглянуті, чистенькі, гарненькі, схожі на папу. Я тобі принесла книжечку, дивись, яка гарна. Давай подивимося, хто тут є в нас. Кіша. Хто це? А, Ляля Коко. Ага, Ляля Коко, це яйця. Дивись, це така дошка. Тут різні фігурки, циферки. І потрібно ці фігури вставляти? Де 10? Дивись. Дивись. Молодець. Де 8? Так, молодець.
Вона називала всіх, показувала кицю, правильно вставляла фігурки. У тебе дівчинка хорошо розвинена. Хто займається? Я купляла карточки, вивчала тварин. Але чоловік також, ну він більше погуляти, побігати, пограти в якісь ігри. Судячи з того, що він досі ані слова не сказав, розумовий розвиток дітей – це не його коньок. Емілія ходить в дитячий садок? Вона ходить в садочок, а зараз, на даний момент, по 2-3 години – це максимум. У неї поки що йде адаптація. Більше 2 години вона не може. Психологічно вона ще не готова. Ну, я пішла в садочок десь місяця 2 тому, то вона потрошечки-потрошечки починає розмовляти. Вона не говорила до 2 і 9. Я не хвилююся з цього приводу, тому що дитина сама знає, коли вона ходить говорити. В неї була соська до 2 і 9 місяців. Вона тільки недавно буквально відмовилась від соськи, в неї це була залежність маленька. Ти правильно сказала, що залежність – ця звичка тормозить якраз таки розвиток мовлення. Ми купляли нормальні, дорогі соски, тобто щоб все було окей по віку дитини. Навіть бачила соски 36 місяців – це 3 роки дитині. Педіатри рекомендують відлучати дитину від пустушки приблизно у 6-8 місяців, коли у дитини прорізуються зуби. Саме тоді закладаються процеси жування і мовлення, а смоктальний рефлекс йде на другий план. А після 1.5 року пустушка негативно впливає на прикус та сповільнює формування мовленнєвого апарату. У вас достатньо маленька різниця між дітьми. Як ви наважились на другу дитину так швидко? Дуже хотілося мені маленьку різницю, бо в мене є молодший брат, ми погодки жорсткі. Це класно, ми з ним спілкуємось як друзі. Я так само хотіла в своїх дітях, коли просто велика дуже різниця, не такі теплі відносини. Де народила Емілію, десь через 3 місяці, хоча в мене була екстрена кесарева, я почала планувати дитину. Вона ж не свиноматка, вибачте, ну куди так швидко? Погодки – це якщо так вже сталося, ну прям планувати погодок. Потрібен час для неї, як для мами, на відновлення. Як ти взагалі виховуєш Емілію? Що вона скаже, то і робимо. Що вона хоче там купити, то ми її купимо. Я максимально стараюсь їй вгодити. Це виросте балована дитина, яка потім буде просто лягати в магазині на підлогу і бити ніжками. Я хочу, хочу, дай мені зараз. У нас вже відбувається це все. Це та сама мамка, в якої дитина плаче на полові. Давай, дивись. Вона істерить і потребує твоєї уваги. Вона хоче тільки так, як хоче вона. І повинно так відбуватися? Ну, далі що? Да. Як далі буде? Їй тут зараз надоїло. Вона вже досить довгий час тут сидить. Нормальна реакція дитини в 3 роки. Люля хотіла сохранити лице. Я така вся адекватна, я відповідаю на запитання. Поки дитина ззаді в істерики б'ється. Ти нічого не плануєш змінювати в своєму вихованні? Ну, вже дитині 3 роки, вже можна їй пояснювати десь. Сказати ні. Ідемо. Встановлювати якісь правила, якісь кордони. Ідемо в кімнату твою. Все, йдемо. Бери книжку, бери Чого книжку. Чого ти мене б'єш? Бери книжку, йдемо. Дитина так розійшлася, а батьки вдвох не знають, що з нею зробити. Тато навіть не спробував заспокоїти доньку. Як мовчав, так і мовчить. Дивися, ти казала, що виховує батько. Чого він зараз не візьме дитину і не забавить її? Вона хоче мене. Якщо вона хоче мене, вона до батька не піде. Ідем, все, йдем. Йдем, я тебе заведу в кімнату, добре? Йдем? Давай, махай всім, пока. Пока, сонечко. Дитина зростає балованою, і чим далі, тим більше вона з нею справлятися не буде. У 3 роки дитина переживає вікову кризу, якій притаманні істерики з приводу і без. З цього віку треба починати вчити дитину будувати причинно-наслідкові зв'язки. І вкрай важливо пояснювати, як краще поводитись. Що замість крику можна попросити, що замість плачу і сліз можна пояснити, чого ти хочеш. І що частіше ви пояснюєте, то швидше дитина зрозуміє, як саме їй треба поводитись. Ой, Латон! Ну як можна було зачепити дитину ногою і навіть не помітити цього? Я заведу, папа зараз заспокоїть Платон і мама забере, добре? Я розумію, що Льоля це зробила не спеціально, але мені так було жалко цю дитину в цей момент. Ну все, добре, все. Зате ми нарешті почули голос Льоліного чоловіка. Він вимовив аж 2 слова. Мама!
Я відвела Емілію в іншу кімнату, включила їй мультики, і вона одразу заспокоїлась. Ніякої істерики в неї не було, їй просто набридли ці тітки. Який у вас режим дня? Коли прокидаються діти, коли лягають, чи в них є чіткий графік? Латон зараз спить 2 рази на день. В нього є графік з дитинства, він спить окремо в ліжечку, спить по часам, їсть по часам. Емілія десь в рік і 11 місяців відмовилась взагалі від денного сна. Вона проспається, наприклад, о 7 ранку і лягає вона на сон на нічний о 7 вечора. Тобто вона гуляє, вона не спить. Дитина в 3 роки повинна лягати на обідній сон. Поки вона бігає, грається, вона втомлюється, її нервна система перенавантажується. Через це вона й може так капризувати, нервувати. Я не буду насильно її заліплювати скотчем очі, щоб вона спала. Це привіт. Головне, щоб дитина спала в її віці 11-12 годин. Вона цих 11-12 годин спить. Нічний сон не замінить дитині денний, адже вдень дитина втомлюється від власних емоцій та переживань. А сон дає нервовій системі перезавантажитись, а ще покращує пам'ять, підтримує гарний настрій та зменшує кількість істерик та сліз. Якість денного сну напряму залежить від способу життя. Це харчування, прогулянки на свіжому повітрі та сталий розклад дня. Починайте вкладати дитину в однаковий час, забезпечте прохолоду та свіже повітря в кімнаті, і згодом у дитини буде спрацьовувати внутрішній годинник. Вона легше і швидше засинатиме. Головне тут наполегливість і слідування правилам. А між тим матусі вдаються до невеличких жіночих хитрощів. За весь час чоловік не сказав ані слова, сидів як для меблів. Ми його запросили поспілкуватись з нами наодинці, може він без дружини буде більш говіркий. Андрій, нам твоя жінка розповідала, що ти знаходишся в декреті. Це взагалі твій вибір чи дружина? Ні. Я сам вирішив їй допомогти у домі та з дітьми. Він не схожий на чоловіка, який вміє приймати сам рішення, тому що міг давно вже піти працювати. Як довго ти плануєш їй допомагати? Поки наш молодший син Платон не підросте до 1-1.5 роки, я піду на роботу. Де ти вчився, яка в тебе освіта? Технікум, електрозварник і електрослюсар підземний. Я в шахті мав працювати. Ти не працював там? Практику лише пройшов. А де ти взагалі працював? На будівництві, ремонти. Я зрозуміла, що руки у нього роботящі, але запитання тільки в тому, чому він не хоче цього робити. Тобі взагалі комфортно просити в жінки гроші? Фактично я не прошу. У нас скарбничка, де гроші лежать, усе. Тобі комфортно підходити і брати гроші? Вони ж десь беруться. І ти такий, опа, гроші взяв собі. Я не бачу в цьому взагалі нічого такого страшного. 21 сторіччя на дворі. Феміністка, рівноправність. Він повніший каблук. Фраза про 21 сторіччя – це фраза Льоліна. Він її просто повторив. Я вважаю, що це принизливо для чоловіка брати кошти, які ти не заробив. А наприклад, якщо в жінки день народження, ти даруєш якісь їй подарунки? Ну так. І за які кошти ти це робиш? Я можу вийти у себе тут у місті, попрацювати кілька днів. В тебе немає відчуття, що Льоля авторитет в сім'ї через те, що вона заробляє, а ти ні наразі? Поки я не проти. Далі подивимось. А як це впливає на твоє чоловіче его? Ніяк. Ніяк? Нічого а не впливає. А в сексі у вас все добре? Так. А як часто? Я що, рахую? Коли останній раз? 2 дні тому. А хто проявляє перший ініціатив? Ну, не вона. Бреш. Він взагалі не схожий на людину, яка проявляє хоч в чомусь ініціативу. Як ви розбавляєте ваше інтимне життя? Ніяк. Тобто ніяких костюмчиків, ніяких іграшок ви не використовуєте? Ну, костюмів немає точно. А іграшки? Є. Які, цікаво, розкажи. Ну, я це не хочу розповідати. Йому дуже незручно було розмовляти на тему сексу. Взагалі, він так з'йожився, наче в них діти з'явилися від Святого Духа, а не від сексу. Які питання закриваєш ти конкретно? Певно, що догляду за дітьми. А що ти саме робиш з дітьми? Які твої обов'язки? Те саме, що Льоля робить. Я можу і викупити їх, і нагодувати, і зварити їм їсти, і розвивальні ігри. Геть усе. Я вирішила йому зробити маленький тест, перевірити його знання по догляду за дітьми. Коли температуру можна збивати? Коли вона вища за 38. Правильна відповідь – 38,5. Що робити, коли ріжуться зубки дитини? Давати гризунок.
Ну, якщо лікар дозволив, педіатр, можна мазю спеціальною ясно мазати. А якою ви мазю користуєтесь? Ми не користуємося. Як ти зрозумієш, що в дитини болить животик, а не просто дитина капризує, бо спати хоче? Коли от саме в нього кольки були, то він ніжками смикав певним чином. Зрозуміло було, що це в нього кольки. Що ти робив при цьому? Масаж от ніжками, щось таке, животик розминав. Що не можна їсти дитині в 10 місяців? Не можна точно їсти солодке і солоне. Бобові даєш? Ні. А звідки ти це знаєш? І Льоля мені це казала, і в інеті просто читав, відео дивився. Що можна йому давати, що не можна давати, як взагалі дитина має розвиватися, повзати, не повзати? Відповідав майже на всі питання правильно. Ну, видно, що він розуміється. Як тато, до нього, в принципі, питань немає. А скільки ви зустрічалися з Льолею до народження дітей? Конфетно-букетний період. 3 місяці було. 3 місяці стосункам, і ви захотіли дитину? Спланували її? Так. Коли Емілії було 3 місяці, ви вже захотіли іншу дитину. Ти на що розраховував, коли вона вагітніла другою дитиною? Тобто працювати тобі не хочеться? Ну, і... я ж не казав, що не хочеться мені. Льоля працювала, вона сама сказала, що все буде окей. Нормальний, симпатичний пацан, але ні риба, ні м'ясо. Мені здається, що в їх відносинах якраз таки взяла його Льоля. Мені кажеться, йому так зручно навіть. Він не якась там така персона, яка хоче виділятися. Йому хорошо, так. Ззаді, за жіночкою, тихесенько так. Да? Окей. Якщо ти і далі будеш сидіти в дружини під юбкою, тобі доведеться отак от постійно бути з дітьми і на задньому плані її. Ну окей, у кожного своя думка. В кінці вже просто окей, добре, добре. Мені здалося, що він просто хотів, щоб ми швидше його залишили в спокої. На допомогу чоловіку приходить Льоля. Вона якраз накрила на стіл. Дівчатка, я вам сьогодні накрила таку вечерю. З мого, чесно признаюсь, це моя панакота, десерт і салатик. Решту я замовила. Виглядає дуже гарно та апетитно. Салат дійсно дуже смачний, і панакота мені теж також сподобалась. А от якраз такі блюда з ресторану, так собі. Скажи, будь ласка, ми дізналися у чоловіка, що ваші відносини до того, як ти завагітніла, були 3 місяці всього. Так, це правда. Розкажи, як ви познайомилися і чим він тебе зацепив? Я тоді навчалась в Харкові на економіста. Це був перший курс університету. Мені було 18, йому було 20. Ми познайомились на сайті знайомств. Зовнішність мені дуже сподобалась. На фотографіях, ну така булочка, ну аж от просто мій все, і ніяких але. Ми пішли з ним погуляли, познайомилися. Це була взагалі любов, напевно, з першого погляду в нас. Він мені розказав свою ситуацію тяжку з дитинства. В нього не дуже батьки. Мама пила, і під влиянням попав його батько. З'явилася ще молодша сестра, в нього він за нею доглядав. Йому було 10, їй було 3 роки. Приходили соцслужби, його вилучили сім'ї, і слава Богу, що папа тоді ще був живий. Він віддав типу, своїй мамі, тобто його бабусі, на виховання. Молодшу доньку відправили в дитячий будинок з бабусею. Він жив до 18 років, поки бабуся не померла. В нього нічого немає, в нього немає ні квартири, в нього немає ні нормальних родичів, деякі її підтримують. Мама жива, я з нею навіть не знайома, чоловіки не рахую за маму. І зараз саме страшна річ те, що він не має зв'язку з сестрою, він не знає, де вона, він не знає, як вона виглядає, ні фамілії, нічого, типу таємниця усиновлення. І ця ситуація також мене взагалі в шок поразила. Він розказав мені цю всю історію в перший день. Для мене це було ситуацією шоковою, і він мені оцим якимсь своїм правдивим чи чесним, відвертим розказом зацепив. Тобто я зрозуміла, що він мені довіряє. А саме перше відносини для мене – це довіра. Їй стало його шкода, і вона захотіла взяти над ним опікунство. Заспокоїти, приголубити. Як на мене, чоловіка потрібно поважати, а не жаліти. І він мені ще сподобався тим, що він такий, ну він стіснітельний. Тобто я прийшла, він там не зразу цілувати, лізти, типу, ну як всі пацани обичні. Сидів, знаєте, як хлопчик, 15 років, і він не знає, як себе поводити з дівчиною. Він мене взагалі удивив і зацепив, те, що він спокійний. Я така людина, обізбашена, з дитинства. Дурнувати на голову, в мене все такого. До 18 років взагалі була шалдай-болтай, коротше, тусовки, це от все. І він, саме оця людина, змінила моє життя на 180 градусів повністю. Я стала домашня. Поки не зустріла чоловіка, я не хотіла дітей, я хотіла погуляти.
Ми не зовсім змінилися з ним погляди. Ми десь через 2 тижні почали жити разом. Він знімав квартиру, я приїхала на його квартиру. Ми почали говорити про сім'ю, про дітей. Він сказав, що він хоче побудувати нормальну сім'ю. Це цілком зрозуміло. Хлопець просто хотів мати те, чого в нього не було в дитинстві. Йому 20 років, він вже знімає собі квартиру. Де він працював? Він працював на ремонтах, на стройці і забезпечував нас. 5-й місяць вагітності, березень, 20-й рік, коронавірус починається в Харкові. Реальна паніка просто. Коронавірус, роботи немає взагалі. Взагалі нічого не строїться, нічого не робиться. І ми поїхали разом до мене, додому, в Жмеренку додому, тому що до нього немає куди їхати. І в той момент нам дуже сильно допомогли мої батьки фінансово, тобто там лікарі, а якісь там сумки в роддом, речі малі, коляску малі купували. Вдягати чоловіка ж теж потрібно було. Я просила мами, він її зять. Вона рахує, що ми її діти, і це нормально, якщо зараз така ситуація, то потрібно підтримувати своїх дітей. Я думаю, що це дно. Льоля, а як ставиться твоя мама до того, що твій чоловік не працює? Я не чула від мами ніякої фрази, що чого він не працює, ні разу в житті. Я приїхала з іншого міста, 18 років вагітна, вона мені ні слова не сказала, хто це, що це і чого. Крім того, у мене в сім'ї, в принципі, є приклад, у мене мама все життя працює, а папа працював там від цих років 5, як я народилась. Потім мама сказала, що дешевше, хай сидить вдома. Папа все робить по дому, папа купає городи, тобто папа такий роботящий, щось по дому зробити, щось ремонтувати, хати, тобто він відбудував. По суті, зараз ти ту ж саму модель і перейняла на свою родину. Тобто ти ніяких висновків не зробила. Я не рахую, якщо жінка заробляє, це погана модель сім'ї. Для мене це нормально. А чому вам не розділитися? Наприклад, 2 дні працює він, 2 дні ти. Як... На смисл. Наприклад, я в день от можу заробити 9-10 тисяч спокійно. Він заробить 2 тисячі. Я просто не бачу сенсу втрачати цих 8 тисяч. Просто засунути, тому що чоловік хоче піти на роботу. Оце якраз вже не про віру в чоловіка. Льоля його повністю подавила і навіть не дає вибору. Ілі, тіпа, лучше реально, щоб я була вдома з дітьми, не встигала і не заробляла гроші. І він, приходивши з роботи, теж. Ну це по-любому, ми такі люди, що ми по-любому і опять розведемося, не дай Бог. Мені взагалі здається, що він любить твої гроші. Я ж йому не купляю айфони, я йому не купляю там, не знаю, часи, ролікси. Я його відчуваю як свого чоловіка. Він мені підходить. Ми от якось єдинилися, і ми вже будемо разом до кінця. Він мене кохає, і мені від нього нічого не треба, окрім кохання. Пробувши в тебе цілий день, я помітила, що дівчинка в тебе гарно розвивається, вона багато чого знає, але її поведінка трошки бажає кращого, тому що в неї немає режиму, в неї немає правил, в неї немає стоп-слова якогось. Хотіла б тобі порадити, щоб ти все ж таки поставила якісь кордони для дітей, а не просто виконувати те, що вони хочуть. Я тобі б рекомендувала відправити мужа на роботу, і дати йому можливість бути чоловіком, бути мужиком. До чогось дослухаюсь, до чогось ні. Дякую вам. Я б дуже хотіла, щоб Льоля все переосмислила, що тягнути все на собі, всю сім'ю і чоловіка – це неправильно. Мене все в моїй сім'ї влаштовує після приходу дівчат. Я не змінила якусь свою думку. Якщо їм щось там не окей, це тільки їхні проблеми, гай лісу. А чи збереже Льоля таке завзяття на зустрічі з Дмитром Карпачовим? Доброго дня. Вітаю. Ви без колоди? Сьогодні так. У мене є до вас таке запитання. Я знаходжусь вдома, але я постійно сиджу в телефоні, тому що працюю. І дитина моя, старшенька Емілія, вона не розуміє досконально ще, що мама працює, і маму не можна там дергати в якийсь момент. Скільки їй рочків? Їй 3. В цьому віці діти не здатні контролювати свої емоції. Вона поряд бачить маму. В неї з'являється бажання якось з мамою повзаємодіяти. А мама каже, йди звідси. А бажання ж всередині є. І оскільки вона не здатна його контролювати, то скільки б ви не пояснювали, скільки б ви не говорили, воно не спрацює. Бо, по-перше, ваша дитина не розуміє, чому не можна. А по-друге, якби вона і зрозуміла, вона нічого не може вдіяти з тим емоційним бажанням бути поряд з мамою.
Це все одно, що ви вирішили схуднути, ну, умовно кажучи, а коли ви сідаєте обідати, там і сало, і тістечка, і котлети, і все таке смачне, а вам не можна, а у вас салат. Ну, от як ви себе будете почувати, розумієте? Розумію. Вам буде складно, хоча ви ж доросла людина. Тож, на жаль, єдиний вихід з цієї ситуації – це або відкладати роботу і займатися дитиною, або працювати там, де дитина не буде вас бачити. Я зрозуміла. Тож, обирайте. Також є запитання. Емілія в мене, от, ну, вона народилась, і вона була самою от, принцесою, тобто одна дитина. І тут появляється вже Платон молодший. Звісно, що увага трошечки більше вже прикладається не їй, тобто їй якусь увагу забрали і передали малому. Наприклад, я його кормлю, і я зайнята, тобто я не можу відійти, тому що, не дай Бог, він там впаде, чи ще щось, ну, та дитина. І вона в цю секунду, от, наприклад, хоче мене. Я їй пояснюю, кажу, Мілушечка, будь ласочка, братик зараз поїсть, його не може залишити. Опять істерика, тобто те ж саме, що мама в телефоні і вдома. Так, от я зараз співчуваю вашій доньці, бо мама то в телефоні, то годує братика. Коли вже у мами для мене буде час? Вам, якщо ми говоримо про ревнощі, треба перед тим, як, наприклад, годувати Платона, приділити час Емілії, аби вона погралася з вами, аби вона вами наситилась. І тоді, скоріш за все, вона буде нормально ставитись до того, що от ви зараз з нею провели час, а тепер ви займаєтесь своїми справами. Мені здається, що їй завжди мало. От, і от вона привикла, що вона була одна, і тут різко з'являється брат, і вона така, блін, що за фігня? Так. Саме так і відбувається в неї. Ну, звісно, з іншими словами. Ну, треба розуміти, що дитині потрібна ваша увага. Технічно, ми з вами люди дорослі, ми з вами розуміємо, що немовля потребує більше маминої уваги, ніж дитина в 3 роки. Але дитині в 3 роки то не поясниш. І тому дуже важливо, аби ви якісно проводили з дитиною час. Треба буде виділити, ну, навіть не декілька тижнів для того, аби вона наситилася вами. Треба, мабуть, декілька місяців. Щоб вона казала, так, мама, іди вже, не треба, іди, я сама. Дякую вам, було дуже приємно з вами познайомитись. Я прийму всі ваші поради, будемо працювати. А чи відповідатимуть амбіціям Льолі отримані нею оцінки? За самореалізацію Льолі я ставлю 5 балів. З одного боку, вона забезпечує родину, а з другого, оцими гаданнями на картах і рекламою онлайн-казино, вона просто розводить людей на бабки. За хазяйновитість я ставлю Льолі 7 балів. Будинок чистий, але ми не змогли повністю оцінити її кулінарні здібності на вечері через замовлену їжу, тому 7 балів. За виховання дітей Льолі я ставлю 3 бали. У її доньки немає ані режиму, ані нормального збалансованого харчування. Вона розбалована і не знає ніяких правил і заборон. А чи діятимуть хоча б якісь правила пристойності, коли дійде до розбору оцінок? Та хто з квартету вінницьких матусь попадеться на фальші, покаже фінальна зустріч. Льоля в тій бальній сукні а-ля 2000-ні підкреслила її оцю зухвалість і силючність. Катя наречена, наче вона прийшла не на фінал, а на шлюбну церемонію. Всім привіт. Привіт. Привіт, Оля. Признавайтеся, дівчата чесно ставили оцінки? Так, абсолютно чесно. Ну, ми провіримо, хто з вас ще та. І першою підступність суперниць перевірить саме Маріанна. Льоля, чому за самореалізацію ти поставила мені 1? Ти знайшла мужика, який заробляє гроші, не більше. Я не бачу тебе як реалізовану, не бачу, що ти знайшла себе, тобі вже майже 30, а ти нічим не займаєшся. Мені кажеться, тут краще вже сидіти на шиї у чоловіка, чим бути, ну, ламовою лошаддю, як ти. Вона дивиться на те, як я живу, і завідує, тому що в неї муж тряпка. Те, що ти отримуєш зарплату від чоловіка, це не дуже самореалізація. Я впевнена, що кожна з вас хотіла б сидіти вдома і заробляти зарплату. Прям сидіти вдома я б не хотіла. Улюблену справу треба мати, а не деградувати, а якось постійно розвиватися.
деградація – це абсолютно не про мене, тому що я не в носі колупаюсь, а доглядаю за дитиною. Льоля, виховання дітей 4? Ти дуже багато вимагаєш від сина. Ти, типу, така кажеш, не підводь мене. Ця фраза мене просто вбила. Та вона тебе не вбила, ти ось переді мною сидиш. Тобто всього лиш за цю фразу ти зняла 6 балів? Так. Криса. Я змія по гороскопу. Це саме останнє, мабуть, що вона могла зробити, обзивати. У мене просто шок. Мені не подобається те, що дитина спить між вами. Я вважаю, що дитину потрібно переселяти і в нічний час потрібно приділяти увагу чоловіку. Повинен бути секс, здорове інтимне життя. У нас велика квартира, де можна уєдиніться, прижатися так, як треба. І все у нас зашибісь. Я була в шоці з деяких оцінок. Вони абсолютно мені не сподобались. А чи сподобаються отримані бали Олі? Чи вистачить мамі-диригентці такту, аби гідно відреагувати? Ну, було неприємно, тому що бали від дівчат були низькими. Льоля, чому ти поставила мені за самореалізацію 1? Ти не працюєш, не заробляєш гроші, в тебе пахає тільки чоловік, а ти ці гроші просто тринькаєш. Льоль, мені здається, в тебе або погано з головою, або зі слухом, або з очима. Я чоловіка гроші вкладаю далі, щоб вони працювали. Ти розумієш, якщо б не було чоловіка і його грошей, ти була б ніхто. Я в декретній відпустці 3-й раз підряд. Мені де дітей діти, щоб іти на роботу? Мені треба було рожати ток. Ти що? Да. Пальнута? Ні. Криса вже було? Відьма. Я не прийшла сюди дружити. Пошли. Льоля, ти мені поставила 2 за виховання дітей. Я не розумію, чого Мілана дивиться за Ромою, спить з ним. Ти кому рожала, собі чи Мілані? Це ж не Мілана рожала цю дитину, щоб з нею спати в кімнаті. Виходить, що Мілана 3-й родитель і вона лучше, тому що вона встає до нього по ночам. Ти знаєш, виспана мама – щастя цілий день дітей і чоловіка. Тому нас влаштовує все. Ну, це типу трындець. Я такого просто не розумію, ніколи не пойму. Дитина втекла з дому, перебігла через трасу, а ти навіть цього не помітила. Це не окей. Взагалі в нього немає ніякого взагалі авторитету. Виховання немає, ноль просто. Хоч скаже спасибо за те, що 2. А чи подякує суперницям за оцінки сама Льоля? Оцінки мене деякі, взагалі огорчили, тому що я в свої роки добилась дуже багато чого. Оля, виховання дітей 3. Чому? Тому що в тебе вихованням дітей займається чоловік. Ми ділимо обов'язки 50/50. Тобто, якби ви ділили 50/50, то він би приносив дохід. Коли я працюю, а він дивиться за дітьми. 3 я її поставила чисто так, за те, що в неї є діти і чоловік. Емілія, не слухала тебе взагалі. Вона взагалі не реагувала ні на кого. Тобто для неї ви пусте місце просто. Льоля, як мать, нікудишня абсолютно. Її інтересують тільки її блоги, щоб була можливість прокормити отого тунеядця, який сидить в неї на шиї. Маріане, чому за самореалізацію 5? Ти заробляєш гроші на розводняку. Тут багато розуму не треба, щоб людей. У мене є 2 дітей, яких потрібно кормити, яких потрібно одягати. Тобто яким ти не подумала, що ті дитинство? Люди, в яких є діти, такі як в тебе, викидують останні гроші на ті ставки? Якщо ця людина розумна, вона не вкладе туди гроші. Я сподіваюся, після цієї програми твої підписники поймуть, хто ти, і в тебе підуть масові відписки. Люди так кажуть, тільки якщо чомусь заздрять. Блогер – це як лідер думок. Ти повинен дивитися на цю людину і захоплюватись. Але коли ти дивишся на Льолю, хочеться плакати і просто згоріти з іспанського стида. Таро – це таке щось неправдиве. Люди приходять, коли їм дійсно потрібна якась порада. Тобто і карти їм цю пораду дають. Ну кому треба ці карти? Ну всі знають, що це брехня. Льоля займається шахрайством. Це заробіток. Ти заробляєш на чужому горі. Гроші не пахнуть. Фу.
Та відправ чоловіка на роботу. Чоловік не заробить стільки, скільки зароблю я. Ти в нього не віриш абсолютно. Я в нього вірю, але ми молоді. Мені 22, йому 24. Куди нам спішити? Це вам уже треба піджимати кінці, а мені не треба. Ой, вона виглядає набагато старше, ніж я. Так що кінці треба їй піджимати. І останні оцінки для Каті. Чи отримає вона від них кайф? Ого! Я хочу почати з найнижчої оцінки по вихованню дітей. Це до Льолі. Чому 5? Я занизила оцінку, тому що дуже складно все в темі батька. Вона має розуміти, хто дійсно її батько. Дитина знає, хто її батько. Тут немає проблеми. Але Дебора називає кожного сусіда своїм татом. Тобі потрібно якось налагодити контакт з її рідним, щоб вона могла з ним спілкуватися і конкретно знала, що сусіди – це сусіди, а твій хлопець – це твій хлопець, а тато – це тато. Вона чудово знає, що її батько Максим, але я не буду нав'язувати йому. Якщо він захоче, він буде з нею спілкуватися. Якщо ні, це його вибір. Для мене все було шоком, що ти познайомила дитину спустя півтора місяці з тим, з ким ти зустрічалась. Це ненормально. Ну, всякі буває, знаєш, типу, тут якраз раз не повезет. Але ж, типу, ніде не прописано термін, через який потрібно познайомити доньку з новим хлопцем. 5 від Льолі, я вважаю, це несправедлива оцінка, тому що, якщо порівнювати, то я вважаю, що в мене трохи краще виховання дітей. Дівчата, я вам дуже вдячна за такі високі оцінки за самореалізацію. Дуже приємно, однозначно. Я розумію, що серед дівчат я дійсно найбільш самореалізована. Я приготувала ваші фото з нашої фотосесії, тому давайте подивимось їх. Якщо я після цих фоток впаду в депресію, ти оплачуєш мені психіатра. О Боже, вона покаже ці фотки на всю Україну? Що таке? Тобі не подобається? Що саме тобі не подобається? Видно, що я максимально скована, що в мене руки-крюки повигинало їх в різні сторони, що в мене перекошене лице зле. Мені не подобається. Можна було б хоча б підфотошопити, щоб якось презентабельніше було. Вау! Дуже гарно. Не дивлячись на те, що Оля родила 3 дітей, в неї ідеальна фігура. Дякую, Мар'яна. Мені все сподобалося, але оцю фотографію, де поплив мій пупочок, я б не виставляла, можна було б щось вибрати інше, а так її побачать всі. Ну, мені не дуже подобається живот після кесарева. Ти виглядаєш дуже впевнено в собі. Я себе люблю, просто любую. Я навіть вилежу в профіль. Вона як свинка Пепа. Отака коротконоженька, така повненька, абрюзгленька. О, четверка в зборі. Ну, це прикольно. Фотка в 4 мені сподобалась. Я там усміхалась навіть. Катя, ти в своїй роботі реально професіонал. Ти молодець. І тут заходить Карпачо. Вітаю! Ваша четвірка, мабуть, одна з найсміливіших, що я бачу. Але давайте поговоримо про страх. Як ви вважаєте, боятися – це нормально? Так, звісно. Але чи нормально боятися власної матері? Олю, дитині з вами домовитися не можна. І варто саме боятися. А ви, Льолю, у своїй родині от справжній диктатор. Адже від вас можна почути тільки слово «я». Катю, взагалі залякуєте дитину поліцією. Але сьогодні поганим поліцейським для вас буду я. І не дам вам свої 10 балів. Я думаю, що достойно отримати 10 балів. Ну, я заслуговую статусу супермама. Мар'яно, ви все життя боялися власного батька. Але, незважаючи на це, робите все, аби ваш син ріс без страху. Тому мої 10 балів вам. У мене просто перехопило дихання. Я просто не могла навіть мріяти про це.
я ніколи не від кого не чула, що типу я в чомусь хороша. Я вже супермама, значить. А тепер давайте поглянемо на оцінки, які ви поставили одна одній. Увага на екран. Катя – 68 балів, Маріанна – 51, Льоля – 49 і Олля – 46. Коли я побачила, що я на останньому місці, я не вважаю себе найгіршою мамою. Я на другому місці, але з Катю у нас була колосальна різниця, це аж 17 балів. І за Льолі, яка мені занизила оцінки, я просто не отримала свій браслет. Цього тижня Катю перемогли ви. Дякую. Від проекту «Супермама» я дарую вам цей браслет. Носіть його з гордістю. Дякую. Я дуже рада, і тепер цей браслет і ця перемога буде для мене прекрасним стимулом бути ще кращою мамою для своєї дитини. А спонсор показу – торговельна марка «Allright» дарує усім вам сертифікати на 3 місяці вивчення англійської мови в дитячій онлайн-школі «Allright».